11 годин дня, як і планували, я маю велику честь від імені Національного університету охорони здоров'я України імені Платона Лукича Шупика відкрити сьогоднішній наш захід з міжнародною участю, мета якого з'ясувати роль державних управлінців, роль взагалі управління в системі охорони здоров'я, без якої ми просто не виявляємо взагалі розбудову системи охорони здоров'я. Я зразу хотів би подякувати, що не дивлячись на складну ситуацію, яку наш ворог постійно робить і нагнітає, але завдяки сумісній праці і дії наших Збройних сил ми маємо можливість з вами спілкуватися. Це велике щастя. Я хотів би також подякувати керівництву держави, подякувати всім тим, хто долучився і до нас, до нашої проблеми, її розділяє, допомагає нам її вирішувати. Сьогодні, як керівник закладу, я хотів би побажати всім насамперед здоров'я, нам з вами мужності і впевненості в те, що перемога буде тільки за нами, а іншого ми не думаємо. І те, що і сьогодні ми напрацюємо, воно стане першочерговим завданням після отримання перемоги. Шановні колеги, не дивлячись на ті виклики і перешкоди, які спричинила сьогодні війна, ми не зупиняємося, ми продовжуємо працювати, продовжуємо науковий пошук, продовжуємо формування науково обґрунтованих заходів, тем для вирішення проблем публічного управління та відновлення країни. Сфера охорони здоров'я є, буде і залишається, і завжди буде для держави пріоритетною не тільки в військовий час, а і в мирний час. Наші колеги-медики, незалежно від спеціальності, 24/7, тобто цілодобово надають відповідну допомогу на передовій, працюють тут і роблять все для того, щоб Збройні сили могли чинити опір. Відповідно до рішень стратегічних, важливих нормативних правових актів і тих розпоряджень, які приймаються, ми продовжуємо працювати. Публічне управління, адміністрування в сфері охорони здоров'я – це безліч напрямків. І тем для виступів наших спікерів, які ми сьогодні почуємо, і насамперед це саме той напрямок, який потребує подальшого розвитку. Я хотів би запевнити всіх, що досвід невеличкий роботи в нашому закладі, поєднання управління охорони здоров'я з публічним управлінням адмініструванням дає нам можливість сміливо запевнити вас, що ми йдемо правильним шляхом, і саме таке поєднання дає можливість тим, хто стоїть на чолі закладів охорони здоров'я, розуміти і державну політику, і розуміти, що таке управління, як таке. Бажаю вам всім плідної роботи і з великим задоволенням прошу до слова поділитися своїми думками міністра Кабінету міністрів України Немчінова для Миколайовича, для того, щоб він розповів нам бачення і позицію уряду до сьогоднішньої нашої теми. Шановний Олег Миколаївич, ми вас бачимо. Просимо, будь ласка, доєднайтесь. Дякую вам, що ви знайшли в такий час змогу прийняти участь і разом з нами попрацювати сьогодні. Прошу, Олег Миколаївич. Дякую, колеги, за запрошення. Мені завжди приємно повертатися в наукове середовище публічного адміністрування, оскільки мав честь. Ми вас погано чуємо. Це дуже дивно, бо я чую вас дуже добре. Це добре. Ми теж чуємо добре. Все добре. Тепер так.
Дякую, вибачте. Без проблем. Отже, колеги, надзвичайно приємно повертатися в рідне наукове середовище, але зараз мій короткий вступ, він буде більш практичним, тому що і тема вашого заходу максимально практична, тому що подолання, ну, скажімо так, я не знаю, як можна назвати війну кризовою ситуацією, але ми ще не вийшли з пандемії COVID-19, якому фактично галузь медицини відіграла провідну роль, і в тому числі система її управління як на рівні державному, так і на рівні локальному. Тому вважаю, що підсилена воєнною загрозою і оперативними рішеннями, які на всіх ланках приймалися як системою охорони здоров'я загальнонаціональною, так і спеціальною в секторі безпеки, адже в нас залишається система охорони здоров'я локально в Міністерстві оборони, в структурах Міністерства внутрішніх справ, в структурі Служби безпеки України, інших складової безпеки, воно говорить про те, що, власне, питання підходу до планування, питання до ухвалення рішень, програмування тощо, воно має бути надзвичайно важливим. І ті кризові явища, в яких ми продовжуємо перебувати, завдяки злагодженій роботі управлінської ланки, як державних службовців, так і керівників медичних закладів, вони, звичайно, дозволяють нам говорити про те, що ми максимально стійко на це впливаємо, що, до речі, неодноразово відображалося у звітах міжнародних організацій, в першу чергу тих, які пов'язані із забезпеченням громадського здоров'я, епідемічної безпеки тощо. Це одне з найбільших і щирих здивувань наших партнерів, про те, що в умовах воєнного стану українська система державного управління, і в тому числі управління в галузі медицини, вона зберегла свою стійкість. Ну, окремо, я думаю, що можемо багато говорити про службу екстреної медицини, як на місцевому, так і на регіональному рівні, і загалом про медичну систему тощо. Хоча виклики залишаються, і маючи досвід подолання пандемії COVID-19, не треба забувати, що такі процеси можуть повторюватися циклічно і, скорше всього, будуть повторюватися. Тому, власне, знову ж таки кажу, управлінська майстерність на різних рівнях, вона в тому відношенні буде важливою. Хочу окремо зазначити, що такий потенціал має забезпечитися відповідним кадровим наповненням. Тобто мова йде в першу чергу про забезпечення для тих державних службовців, які здійснюють свій кар'єрний рост у сфері управління охороною здоров'я, він повинен підтримуватися з боку держави, як різноманітними системами постійного короткотермінового навчання, так і можливості заохочування таких держслужбовців до професійного розвитку і набуття нових класифікацій. Окремо хочу зазначити, що в умовах набуття Україною кандидатства на вступ в Європейський Союз перед блоком державного управління, який зосереджений на управлінні у сфері охорони здоров'я, постають нові виклики в імплементації європейських стандартів, європейських протоколів у нашу систему управління охорони здоров'я. Євродирективи треба вивчати, реалізовувати і імплементувати у наше законодавство. Окремо хочу зазначити, що зараз постає питання реабілітації, до якої долучається як сектор безпеки, так і передусім заклади системи Міністерства охорони здоров'я. І на мій суб'єктивний погляд, саме система охорони здоров'я має бути тим ядром, де будуть концентруватися тому послуги. Тому що патерналізм, який був притаманний нашій державі останні 30 років, за умови потенційної наявності понад мільйона учасника бойових дій, а також декількох мільйонів осіб, які постраждали внаслідок бойових дій, членів родини загиблих захисників України, він дасть новий виклик для потреб медичної, психологічної реабілітації. І, власне, правильне контрактування таких закладів, розробка відповідних вимог до такої процедури, вони, як на мене, будуть значним викликом в найближчі роки для України. Окремо хочу зазначити, що подолання пандемії COVID-19 показала важливість інформування населення про загрози і шляхи їх уникнення. Тому в даному випадку варто приділити увагу підготовці кадрів напрямку коректного подачі
інформації для того, щоб з одної сторони не спричинити панічні настрої і якісь можливі негативні наслідки, з іншої максимально спонукати громадян до правильного поводження і доказової медицини. Ну, кампанія антивакцинаторів і вакцинаторів, вона це дуже ефективно демонструє. Що би ще хотілося сказати з того, що зараз є актуальним? Ну, напевно, це те, чого ми всі хочемо уникнути, але для того, щоб не повторювати історію вже тепер відомого фільму «Не дивись в небо», ми не можемо відкидати те, що воюємо з державою-терористом, як це визнала парламентська асамблея Ради Європи, і можливі застосування державою-терористом зброї масового ураження, починаючи від там, хімічної, бактеріологічної, ядерної зброї, вони само собою повинні ставитися системою охорони здоров'я ланкою управлінською до того, щоб вона була готова до подолання наслідків такого можливого терористичного заходу і, відповідно, надання необхідних усіх послуг як населенню, так і захисту персоналу, який буде цим реалізовувати. Щоб не закінчувати свій вступ на такому негативі, особливо під час повітряної тривоги по всій країні, хочу зазначити, що то, з чого починав світова спільнота, європейська спільнота, надзвичайно високо оцінює спроможність української системи охорони здоров'я до подолання кризових і раптових явищ, які виникають, як то пандемія, воєнні дії тощо. І я вважаю, що правильне моделювання, правильний підхід до управлінських процесів, він тільки стане на краще. Тому бажаю вам гарно і плідно попрацювати в напрямку зарекламованої теми вашого заходу, опрацювати необхідні матеріали для того, щоб керівництво держави, керівництво галузі мали можливість їх впроваджувати подальшому. Дякую, колеги, за увагу. Щиро дякуємо, Олег Миколаєвич. Дякую вам, шановний Олег Миколаєвич. Дякую за ваш за можливість поспілкуватися з нами. Дякую за оптимістичні слова в нашу адресу. І дійсно, ми готові до праці і будемо працювати. Згідно подальшої нашої програми, має слово для виступу та привітання заступник керівника відділу управління забезпечення міжпарламентських зв'язків апарату Верховної Ради України пан Ростислав Васильович Палаусинець, доктор наук з державного управління і кандидат економічних наук. Ви є на зв'язку? Так, пан Ростислав знаходиться за кордоном у відрядженні від Верховної Ради, однак він підключається, тільки що повідомив у Вайбері. Буквально хвилинку з технічних причин він вже підключається. Зрозуміло. Дякую. Тоді я запрошу до слова і виступу нашого колегу, керівника, генерального директора директорату кадрів медичних освіти і науки Міністерства охорони здоров'я України, доктора фармацевтичних наук, професора Сергія Геннадійовича Убогова. Сергій Геннадійович, будь ласка, бачимо вас, прошу вас до слова. Добрий день, вельмишановний Олександр Костянтинович, вельмишановні колеги. Сподіваюсь, мене добре чутно. Чути. І передусім хочу передати всім вітання всім учасникам конференції від міністра охорони здоров'я Ляшка Віктора Кириловича. І переходячи ж до теми сьогоднішнього заходу, хочу сказати, що управління системи охорони здоров'я є дуже складним і вкрай відповідальним процесом. Тут серед учасників дуже багато управлінців, в тому числі з багаторічним досвідом, зокрема управління галузі охорони здоров'я, тому ви з цим погодитесь, бо на практиці це добре знаєте. Але з початком війни цей процес став ще більш непростим. З якими основними викликами стикнулася система охорони здоров'я і Міністерство охорони здоров'я, зокрема? Раптово виникла величезна кількість питань, які необхідно було вирішувати у турборежимі, реально 24/7, з частими повітряними тривогами, коли за пришвидшеною процедурою необхідно було приймати відповідальні організаційні рішення, розробляти
і затверджувати нормативно-правові акти, спрямовані на вирішення цілої низки проблем, спричинених збройною агресією РФ проти нашої країни. Ну, такими проблемами, зокрема, стали забезпечення безпеки роботи працівників системи охорони здоров'я, в тому числі і викладачів, і студентів медичних університетів. Це координація, постійна координація дій з командуванням медичних сил, Збройних сил України, підрозділами охорони здоров'я обласних військових адміністрацій. Це врегулювання особливостей атестації медичних працівників і здобувачів освіти медичної і організація освітнього процесу та розподілу інтернів в умовах воєнного стану. Це організація навчання медичних працівників з питань військової медицини і хімічного, біологічного, радіаційного захисту. Це внутрішня міграція населення і медичних працівників в тому числі. Це вступ частини медичних працівників до лав Збройних сил України і сил територіальної оборони. Виїзд частини медпрацівників за кордон. Також виникла необхідність врегулювати питання працевлаштування і підтримки внутрішньо переміщених медичних працівників. Відбувався вивіз окремих категорій постраждалих і дотепер відбувається на лікування за кордон і дітей, і наших військовослужбовців. Відбулася тимчасова окупація територій, екстрена евакуація низки закладів охорони здоров'я і окремих медичних університетів. Це було дуже непросто забезпечити цей процес. Як ми знаємо, частина об'єктів медичної інфраструктури була зруйнована. Лікарні, є пошкодження і в наших медичних університетів. Також виникли питання оплати праці працівників закладів охорони здоров'я, які залишились на тимчасово окупованій території, але продовжували надавати медичну допомогу. Відбулося скорочення фінансування за багатьма напрямами за рахунок перерозподілу коштів на потреби оборони. Також ми почали залучати інтернів, студентів, старших курсів, і в тому числі іноземних медичних працівників наших колег до надання медичної допомоги постраждалим. Особливо перші місяці війни відбулися проблеми з роботою аптек і забезпечення громадян необхідними ліками. Це також забрало багато сил для того, щоб регулювати всі ці питання. Зросла потреба і в комунікації, бо пошта і телефон Міністерства охорони здоров'я стали просто гаряче червоними від сотень, від тисяч листів, дзвінків, звернень і запитань. І часто ці питання і їх вирішення були нестандартними, нетиповими і навіть не врегульованими в діючій нормативно-правовій базі. І цей перелік, шановні колеги, можна продовжувати і продовжувати. Робота в таких умовах ще більш загострила потребу у навиках кризового менеджменту і такою важливою для управлінця та державного службовця якості, як стресостійкість. Не всі однаково пройшли цей екзамен, скажу відверто. Крім того, у воєнний час, як ніколи, нам важливо правильно визначати пріоритети, раціонально розподіляти кадрові і матеріальні ресурси, не витрачати сили і час на ті функції, які не мають першочергового значення у період воєнного стану. Так, наразі в центральних органах виконавчої влади, включаючи Міністерство охорони здоров'я, проходить функціональний аудит, що передбачає визначення критичних, актуальних та неактуальних функцій. Відповідне розпорядження Кабінету міністрів було видано 16 вересня поточного року за номером 824-Р. Методика проведення функціонального аудиту затверджена наказом Національної агенції державної служби від 14 липня поточного року за номером 5722. Згідно цієї методики, всі функції, що виконує орган виконавчої влади, розподіляються на критичні, виконання яких не може бути припинено у період воєнного стану, важливі, що необхідні для розвитку державної політики та розбудови країни в мирний та післявоєнний періоди, а також важливі, але не актуальні, які тимчасово виконувати недоцільно або неможливо, і неактуальні або застарілі, що можуть не виконуватися під час воєнного стану і після нього.
Крім того, наразі визначаються функції, які з'явилися суто у зв'язку із воєнним станом і навіть не передбачені положенням про відповідні структурні підрозділи міністерств. І також кожна функція розглядається наразі в контексті можливого формату її виконання. Це штатний режим, коли її можна виконувати тільки у межах адміністративної будівлі, і також дистанційний поза межами будівлі, і комбінований. Все більше ми вчимося, і ковід нас ще раніше почав цьому вчити, працювати в умовах дистанційного або комбінованого режимі. Якісне виконання функціонального аудиту та втілення його результатів організації роботи має стати підґрунтям для підвищення ефективності виконання завдань органу виконавчої влади. І функціональний аудит – це лише один з інструментів. Впевнений, що наші науковці та експерти з питань публічного управління та адміністрування можуть нам запропонувати ще низку дієвих стратегій та інструментів для максимально ефективного управління системою охорони здоров'я як в умовах воєнного стану, так і загалом. Тому хочу подякувати організаторам конференції за всі актуальні теми, що включені до програми заходу, та побажати плідної і результативної роботи. Дякую за увагу. Дякую вам, Сергій Геннадійович, дякую за те, що доєднались. Впевнений, що в нас ще багато попереду роботи і багато є про що і думати, мріяти, і як рухатись вперед. Також хочу надати з великим задоволенням слово для вітання і виступу нашому колезі, начальнику Інституту державного управління та наукових досліджень цивільного захисту України і в Україні, доктору наук з державного управління, професору, заслуженому лікарю України Петру Борисовичу Валянському. Шановний колега, шановний Петро Борисович, прошу вас до слова. Я перепрошую дуже, Олександр Костянтинович, у нас на зв'язку Ростислав Васильович, він знаходиться за кордоном, але він вже зміг підключитись. І прошу вибачення, але все-таки варто було б надати йому слово, бо він приймає зараз участь на раді, яка відбувається в Брюсселі, і вийшов з наради, щоб спеціально прийняти участь в нашій конференції. Ну, якщо Петро Борисович не буде заперечувати, ми ж дамо. Ні. Да. Будь ласка, тоді, по-перше, Ростислав Васильович, я вам дякую, що ви дійсно, відірвавшись від існієї роботи, все ж таки знайшли час з нами поспілкуватись. І тому з великим задоволенням хочу надати слово доктору наук з державного управління, кандидату економічних наук, заступнику керівника відділу управління забезпечення міжпарламентських зв'язків апарату Верховної Ради України Ростиславу Васильовичу Палавусенцу. Ростислав Васильович, прошу. Доброго дня, шановні пані та панове, дякую за можливість. Бачимо вас і чуємо нормально. Доброго дня, да. Чути? Все добре? Так, да, нормально. Прекрасно. Дякую за можливість виступити на цьому важливому заході. Я б хотів сьогодні розповісти вам про один з різновидів дипломатії. Дипломатія сама по собі є досить широким визначенням, однак вирізняють багато її різновидів. Наприклад, виділяють економічну, культурну, публічну, громадську, превентивну дипломатію. Навіть ікорну дипломатію, так деякі країни вдаються до підкупу своїх контрагентів за допомогою фінансових важелів. Я б хотів сьогодні зупинитися на медичній дипломатії. Це новий ефективний інструмент м'якої сили. За допомогою цього інструменту деякі країни намагаються досягти своїх зовнішньополітичних цілей. Пропоную, наприклад, для Китаю розглянути роль медичної дипломатії у зовнішньополітичній стратегії цієї країни. 2020 рік став для Китаю одним з найвагоміших періодів у питанні зміцнення позицій на міжнародній арені. Останні десятиліття Китай сформував власну унікальну систему інструментів політики м'якої сили. Зовнішньополітична стратегія КНР спрямована на створення позитивного іміджу Китаю на світовій арені. У цьому контексті особлива роль належить медичній дипломатії. Це особлива форма зовнішньополітичної діяльності з надання медичної допомоги іншим країнам, вироблення ефективних кроків у вирішенні проблем охорони здоров'я людей, налагодження науково-інформаційного обміну в галузі профілактики та боротьби з небезпечними захворюваннями.
У 19-21 роках медична дипломатія стала одним з головних факторів посилення позиції КНР на міжнародній арені. Про це свідчить низка фактів. Китай одним з перших прийняв удар епідемії COVID-19 і здійснив рішуче придушення пандемії коронавірусу як у середині країни, так і за її межами. З самого початку пандемії КНР активно співпрацювала з Всесвітньою організацією охорони здоров'я та іншими міжнародними організаціями з питань дослідження, профілактики та боротьби з COVID-19. Сьогодні вже можна говорити про медичну дипломатію Китаю як про механізм підтримки та надання допомоги світовій спільноті, що склався в умовах тотальної загрози здоров'ю. Коли наприкінці 2019 року в китайському місті Ухань стався спалах пандемії нового типу коронавірусу, Китай вдався до оперативного закриття Уханя та провінції Хубей, введення режиму карантину по всій країні, а також повної мобілізації всіх державних та громадських інститутів. Ці заходи допомогли локалізувати епідемію та звести до мінімуму кількість нових випадків зараження. У той же час Італія, потім і США в кілька разів обігнали КНР за кількістю заражених та померлих від цієї недуги. Гуманітарна допомога стала важливим елементом медичної дипломатії Китаю. До 31 березня 2020 року китайський уряд надав 120 країнам та 4 міжнародним організаціям хірургічні маски, респіратори, захисні костюми, набори для тестування, апарати ШВЛ та іншу допомогу. Крім того, у форматі відеоконференції китайські лікарі та вчені регулярно ділилися досвідом та знаннями у галузі тестування, відстеження контактів, заходів профілактики та контролю, клінічного лікування коронавірусу з іноземними колегами. Приватні компанії КНР, наприклад, Huawei, Alibaba, направили мільйони масок, тестів та інших медичних виробів до Італії, Іспанії, Франції, Німеччини та інших країн Західної і Східної Європи. Світові ЗМІ, політики та громадські організації почали звертати увагу не лише на ефективність заходів, вжитих урядом КНР, а й на китайську систему охорони здоров'я. Важливим елементом медичної дипломатії стала розробка вакцини. У березні 2020 року, коли у світі пандемія тільки набирала обертів, у КНР при використанні різних наукових досягнень та технологій було створено вакцину проти коронавірусу та почалося її випробування. Щоб підвищити ефективність вакцин, глава Китайського центру з контролю та профілактики захворювань Гаофу закликав їх комбінувати. Так, китайські фармаконцерни через фірму Fosun Pharma закуповували компоненти для своїх вакцин у компанії BioNTech та Pfizer і методом комбінації створювали безпечніші зразки. В умовах економічної кризи та епідеміологічних складнощів, що виникли у міжнародній торгівлі, Китай був змушений тимчасово відкласти реалізацію програми «Один пояс, один шлях». Проте керівництво КНР запропонувало включити медичну дипломатію в цей проєкт. Йдеться про шовковий шлях здоров'я, відповідно до якого Китай націлений спрямовувати свої вакцини і медичні вироби до країн, що розвиваються, тим самим підвищуючи свій міжнародний авторитет на світовій арені. Медична дипломатія в сучасних умовах є ефективним інструментом якої сили КНР у вирішенні міжнародних проблем. І це разом з іншими елементами якої сили робить Китай гравцем глобального рівня. Іншим прикладом країни, яка активно використовує медицину для покращення свого іміджу на міжнародній арені, є Куба. Коли у розпал епідемії італійські лікарні знемагали під напливом важкохворих, на заклик допомогти однією з перших відгукнулася саме ця країна. 22 березня в аеропорт Мілана прибули 52 кубинські фахівці та розпочали роботу в польовому госпіталі містечка Крема. Це стало суттєвим іміджевим досягненням для цієї острівної країни. Першу допомогу соціалістичного острова Свободи прийняла держава Великої Сімки. Крім Італії, Куба надсилала своїх лікарів для боротьби з епідемією також у десятки інших держав. Понад 1000 медиків бригади Генрі Рівза, що спеціалізувалися на протиепідеміологічній боротьбі та допомозі при невідкладних ситуаціях, вирушили до Андори, Катару, Анголи, Південної Африки та численних острівних держав і заморських територій Франції у Карибському морі. Проте за медичними місіями Куби стоїть складніша історія. В ній переплетені економічні та дипломатичні інтереси Куби і інших країн, а також непрості долі самих медиків, що за останні десятиліття стали найбільш успішними амбасадорами Куби у світі. Безкоштовна для населення медична система Куби чи не найбільша її гордість. Офіційно на 1000 кубинців припадає 9 лікарів, що є найвищим показником у світі. Це дозволяє щороку перевіряти стан здоров'я кожного кубинця і робити ставку на запобігання захворювань. За такими показниками, як тривалість життя та смертність серед новонароджених, ця загалом бідна країна не поступається передовим країнам світу. Ще за часів правління Фіделя Кастро медичні місії кубинців
вирушали у різноманітні країни Африки та Латинської Америки, щоб допомогти союзникам та показати наочну дієвість соціалістичних ідей. За 57 років у місіях встигло попрацювати декілька сотень тисяч кубинських лікарів. Крім того, десятки тисяч іноземців вивчали медицину на Кубі. Побували на Кубі тисячі українських дітей в рамках реабілітації від наслідків Чорнобильської катастрофи. Останніми роками експорт лікарів став основним способом заручитись підтримкою на міжнародній арені. Та дедалі важливіше – заробити гроші в обхід все жорсткішої блокади з боку США. З 2005 року оплата медичної допомоги приносить Кубі навіть більше валюти, ніж туризм. У 2018 році Гавана заробила понад 6 мільярдів доларів завдяки лікарям, що склала майже половину всіх доходів в іноземній валюті. Міжнародний престиж принесли місії з подолання епідемії холери у Гаїті та протидії епідемії Еболи у Західній Африці у 2014-2016 роках. Всесвітня організація охорони здоров'я високо оцінила те, що кубинські лікарі надають свої послуги бідним віддаленим регіонам, де місцеве населення не отримує іншої допомоги. Роль Куби у подоланні епідемії Еболи призвела до пом'якшення стосунків США під час президентства Обами. Проте експорт кубинських медиків має темну сторону. США та правозахисні організації звинувачують владу Куби в новітньому виді рабства. Згідно з дослідженнями організації «Захисники кубинських в'язнів», більше половини медиків відчували, що держава тисне на них при відправці за кордон. Від 75 до 90% їхніх зарплат забирає держава, що робить оплату праці цих лікарів меншою від мінімальної зарплати в країнах їхнього перебування. Заробітна плата кубинських лікарів за кордоном справді невисока, але все ще в рази вище від того, що вони отримують у себе вдома. За свідченнями учасників медичних комісій, ця праця перш за все дає можливість купити та відправити додому дефіцитні товари, поліпшивши фінансове становище та познайомитися з іншим способом життя. Тому є чимало охочих виїхати за кордон. Водночас лікарі не вибирають, де саме їм працювати. Часто їх направляють туди, куди не хочуть їхати місцеві лікарі. Тобто найбільш небезпечні, бідні та віддалені місця, як у контрольовані бандитами райони Каракасу чи Нетрі С'єра-Леоне. Там їхнє життя нерідко опиняється під загрозою. У медиків відбирають паспорти, їхнє спілкування з місцевими обмежують і заохочують доносити один на одного. Будь-який особистий конфлікт з керівником місії може призвести до своєрідного вигнання, направлення працювати в місце з найгіршими умовами. Лікарі з місії в Венесуелі розповідають, що їх змушували вигадувати пацієнтів, щоб завищити статистику і домогтись вищої плати кубинському уряду від Каракаса. Десятками налічуються історії лікарів, що в силу різних причин вирішують не повертатися на Кубу після закінчення своїх місій за кордоном. Від цього потерпають їхні родини, а їм самим забороняють в'їзд на острів впродовж наступних років, навіть щоб попрощатися з своїми смертельно хворими батьками. Є питання і до якості підготовки у медичних школах Куби. Ставка на експорт могла призвести до зниження вимогливості до майбутніх фахівців. Менше половини навчених у Кубі лікарів не змогло пройти стандартний іспит у Чилі навіть з четвертої спроби. Втім, кубинські лікарі є чи не єдиним виходом для тих країн, які мають кошти, але не мають достатньо власних фахівців. Для островної держави Антигуа і Барбуда кубинські медики обходяться навіть двічі дешевше, ніж їхні місцеві колеги. Для самої Куби зростання попиту на її лікарів стало своєрідним рятівним колом. З одного боку, з епідемією Куба наразі справляється не найгірше. На кожного кубинця припадає у півтори рази більше тестів, ніж в Україні. Проте населення острову – одне з найстаріших в регіоні, а лікарням бракує реанімаційного обладнання, доставку якого блокують санкції США. Таким чином, нинішній попит на медичні місії Куби не лише дозволяє їй демонструвати велике серце малої країни, вдячність приймаючих сторін дозволяє їй сподіватися на вкрай необхідні кошти та міжнародну дипломатичну допомогу. Все частіше лунають заклики послабити санкції проти Куби на час епідемії. Для багатьох вдячність за допомогу у скритні часи бере гору над свідченнями несправедливості кубинського режиму. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що медична дипломатія в сучасних умовах є ефективним інструментом м'якої сили у вирішенні міжнародних проблем і разом з іншими елементами м'якої сили робить ту чи іншу країну гравцем глобального рівня. Я вам щиро дякую за увагу і бажаю плідного продовження вашого заходу. Дякую вам, Ростиславу Васильовичу, а вам продуктивної роботи в подальшому, всім нам спокійного дня і дякую за вашу участь. Дякую. Тепер передаю слово, знову вибачаючись перед шановним Петром Борисовичем.
Передаю слово директору Інституту державного управління та наукових досліджень цивільного захисту Державної служби з надзвичайних ситуацій України доктору наук з державного управління професору Петру Борисовичу Волянському, нашому колезі. Петро Борисович, прошу вас, дорогі. Усіх, будь ласка. Чути, так? Шановний Олександр Костянтинович, дякую за дану нам можливість сьогодні презентувати тематику, яку оргкомітет даної конференції визначив. Всім здоров'я бажаю, шановні колеги. Дякую за можливість поінформувати високоповажне товариство про функціонування Інституту державного управління та наукових досліджень цивільного захисту як складової Державної служби України з надзвичайних ситуацій в умовах дії з 24 лютого поточного року на території України режиму воєнного стану. Враховуючи побажання організаційного комітету конференції, дозвольте спочатку коротко проінформувати про діяльність Державної служби України з надзвичайних ситуацій, в структурі якої і функціонує наш інститут. Прошу слайд номер 2. Державна служба України з надзвичайних ситуацій створена 24 грудня 2012 року шляхом реорганізації Міністерства надзвичайних ситуацій України та Державної інспекції техногенної безпеки України, і в грудні поточного року її виповниться 10 років. Прошу слайд номер 3. Державна служба України з надзвичайних ситуацій є центральним органом виконавчої влади, який реалізує державну політику у сфері цивільного захисту, захисту населених територій від надзвичайних ситуацій та запобігання її виникненню, ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій, рятувальні справи, гасіння пожеж, техногенної пожежної безпеки, діяльності аварійно-рятувальних служб, а також гідрометеорологічної діяльності. Прошу слайд номер 4. Діяльність Державної служби надзвичайних ситуацій спрямовується і координується Кабінетом міністрів України через міністра внутрішніх справ України. Прошу слайд номер 5. Основними завданнями Державної служби надзвичайних ситуацій є реалізація державної політики у сфері цивільного захисту, захисту населених територій від надзвичайних ситуацій, запобігання їх виникненню, ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, рятувальної справи, гасіння пожеж, пожежної та техногенної безпеки, діяльності аварійно-рятувальних служб, а також гідрометеорологічної діяльності, здійснення державного нагляду і контролю за додержанням і виконанням вимог законодавства у сфері цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки, діяльності аварійно-рятувальних служб, внесення на розгляд міністру внутрішніх справ пропозицій щодо забезпечення формування державної політики у зазначених сферах, реалізацію в межах повноважень, передбачених законом державної політики у сфері волонтерської діяльності. Прошу слайд номер 6. Структура Державної служби надзвичайної ситуації України. Апарат Державної служби України. 25 регіональних органів управління, 12 підрозділів центрального підпорядкування, 3 заклади вищої освіти, це Національний університет цивільного захисту України, місто Харків, Львівський державний університет безпеки життєдіяльності, Інститут державного управління та наукових досліджень цивільного захисту Київ і одна науково-дослідна установа – це Український гідрометеорологічний інститут, інші установи та організації. Коротко проанонсую діяльність деяких органів та підрозділів ДСНС. Прошу слайд номер 7. Хочу презентувати один із основних підрозділів швидкого реагування – це мобільний рятувальний центр швидкого реагування нашої системи. Мобільний рятувальний центр визначений в нас, який входить до складу INSARAG, це Організація Об'єднаних Націй. Це він забезпечує реагування на масштабні та специфічні надзвичайні ситуації, очищення території від вибухонебезпечних предметів, життєзабезпечення повнозадовільного населення тощо. Прошу слайд номер 8. В складі даного підрозділу мобільного рятувального центру є мобільний госпіталь Державної служби надзвичайних ситуацій. Він використовується за призначенням під час ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій державного рівня, ліквідації наслідків катастрофічних землетрусів, наприклад, це було в Туреччині, Індії, Пакистані, Ірані, Іраці, а також під час пандемії COVID-19 тощо. Прошу слайд номер 9.
Також в складі нашої системи є авіація державних служб надзвичайної ситуації, яка залучається для гасіння лісових пожеж, проведення рятувальних операцій. До речі, є аеромедична евакуація постраждалого населення як одна із складових напрямків діяльності, доставка вантажів і рятувальників до місць проведення аварійно-рятувальних робіт. До складу авіації також входять літаки, гелікоптери, безпілотні літальні апарати. Прошу слайд номер 10. Сили регіонального підпорядкування розташовані в 25 гарнізонах служби, на яких включені аварійно-рятувальні загони спеціально призначені та пожежно-рятувальні підрозділи. Прошу слайд номер 11. Важливе завдання покладено на перетехнічні підрозділи Державної служби надзвичайної ситуації, які здійснюють очищення території України від вибухонебезпечних предметів. Будь ласка, слайд номер 12. Також гірничі рятувальні формування забезпечать реагування на надзвичайні ситуації під час виконання підземних робіт, зокрема на вугільних та залізнорудних шахтах України, а також здійснюють профілактичні заходи. Слайд номер 13. В Карпатському регіоні виконуються завдання за призначенням гірські пошуково-рятувальні підрозділи. Один із основних завдань, які є безпека перебування туристів на гірських маршрутах. Прошу слайд номер 14. Водолазно-рятувальні підрозділи забезпечують безпечне перебування людей на водоймах, надання необхідної допомоги у разі надзвичайних подій. Слайд номер 15. Кінологічні підрозділи ДСНС відомі не тільки в Україні, а й за її межами, оскільки злучаються до участі у міжнародних рятувальних операціях, одночасно здобували призові місця на чемпіонаті світу. Шановні колеги, дозвольте також коротко проінформувати вас про діяльність Державної служби України на надзвичайній ситуації під час тривалої російсько-української війни. Прошу слайд номер 16. Російська військова агресія, яка розпочалася 24 лютого, вже призвела, на жаль, до загибелі 6114 цивільних осіб та поранення 9132, за інформацією Управління Верховного комісара ООН з прав людини, станом на 4 жовтня. Однак реальне їх число і значення вище, оскільки отримання інформації в деяких місцях, де тривають інтенсивні бої, відбуваються затримкою або потребують підтвердження. Загинуло 418 дітей, 786 отримали поранення різного ступеню тяжкості. Росія з початку війни депортувала 7894 дітей. 13 мільйонів громадян, в тому числі 3 мільйони дітей, вимушено залишили своє житло. 5 мільйонів 300 тисяч осіб, в тому числі 2 мільйони дітей, виїхали за кордон. За інформацією Головнокомандувача Збройних сил України під час форуму «Захисники», перекличка на російсько-українській війні загинуло майже 9 тисяч українських героїв. Прошу слайд номер 17. Внаслідок обстрілів окупантами з початку війни зруйновано та пошкоджено 167 449 об'єктів. Із них 7423 об'єкти життєзабезпечення, а 1644 об'єкти інфраструктури, 2563 заклади освіти, 790 закладів охорони здоров'я, 302 заклади соціальної сфери, 141788 житлових будинків, 12938 інших об'єктів різних форм власності, пошкоджена одна атомна електростанція. Протягом майже 8 місяців війни рятувальники ДСНС під постійними обстрілами героїчно рятують людей, ліквідують пожежі, не шкоджують боєприпаси та надають допомогу постраждалому населенню. Прошу слайд номер 18. Всього з початку повномасштабного вторгнення російських окупантів підрозділами ДСНС здійснено 56680 виїздів на ліквідацію наслідків обстрілів населених пунктів. Врятовано життя 2033 особі, де блоковано з-під завалів тіла 1424 загиблих. Ліквідовано 12660 пожеж. Забезпечено аварійне електроживлення понад 470 об'єктів соціальної сфери. Підвезено понад 4720 тонн продуктів харчування та понад 29550 тонн води. Надано психічну допомогу близько 175 тисяч осіб. Під час виконання завдань за призначенням вбито 44 рятувальника та 149 поранених. Полоні продовжуються залишатися ще 8 наших рятувальників. Окупантами зруйновано
293 пожежно-рятувальні підрозділи, 96 знаходяться на окупованих територіях. Знищено та знешкоджено 1674 одиниці пожежно-рятувальної техніки. Слайд, будь ласка, 19. Наразі здійснюються аварійні рятувальні роботи на деокупованих територіях Харківської області, зокрема в місті Ізюм та Балаклія. 14 вересня для проведення аварійних рятувальних робіт та інших невідкладних робіт, надання допомоги на місцевим органам влади Харківської області і життєзабезпечення населення направлено зведений загін державної служби 150 осіб та 60 одиниць техніки. Враховуючи значні обсяги робіт та, на деокупованих територіях, для населення додатково направлені ще сили головного управління ДСНС міста Києва. Обстежено на наявність вибухонебезпечних предметів підлягає орієнтовно 12500 квадратних кілометрів деокупованих територій Харківської області. На сьогоднішній день до робіт з гуманітарного розмінування Харківської області злучено 26 протитехнічних розрахунків нашої служби, це 133 особи та 50 одиниць техніки. Прошу слайд номер 20. Органами управління та підрозділами ДСНС продовжується виконання завдань з ліквідації наслідків обстрілів населених пунктів російськими окупаційними військами та надання допомоги постраждалим. На сьогоднішній день рятувальники здійснюють розбір завалів будинків та об'єктів інфраструктури на самих пунктах Дніпропетровської, Донецької, Запорізької, Миколаївської, Сумської та Харківських областей. Прошу слайд 21. Одним з найнебезпечніших наслідків війни є забруднення вибухонебезпечними предметами. За попередніми оцінками, загальна площа забруднених територій внаслідок ведення бойових дій може сягати близько 300 тисяч квадратних кілометрів, а це майже половина всієї території України. Прошу слайд 22. Всього з початку війни очищено територію держави загальною площею 71 тисяча 370 гектарів. При цьому знешкоджено понад 211 400 боєприпасів. З них 2111 авіабомб. Найбільші обсяги робіт з розмінування проводяться у Харківській, Київській, Сумській та Чернігівській областях. Всього потенційно небезпечних територій залишається 178 тисяч квадратних кілометрів, що становить 30% від загальної площі держави. Прошу слайд 23. Ворог застосовує дистанційні системи мінування, цинічно встановлює некеровані мінні загородження території населених пунктів та залишає після себе у квартирах та будинках вибухові пристрої та гранати на розтяжках, які несуть смертельну небезпеку для мирного населення. Прошу слайд 24. Серед вибухонебезпечних предметів, які знешкоджуються нашими піротехніками, значну частину становить ті, використання яких заборонено міжнародними конвенціями. Вказані міни та боєприпаси виявляються на території Київської, Чернігівської, Харківської, Сумської, Миколаївської, Дніпропетровської та Запорізької областей. Державна служба надзвичайних ситуацій значну увагу приділяє інформуванню населення про загрози в умовах війни. Слайд 25, будь ласка. З метою поглибленого інформування населення, про що ми вже говорили, Державна служба за участю фахівців Інституту державного управління та наукових досліджень розробила євробуклет з корисними мобільними додатками та чат-ботами. Шановні колеги. Така боса дуже гарна, отак от, дивися. Отак. Дозвольте вам презентувати Інститут державного управління та наукової дослідження цивільного захисту, який функціонує у складі Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Інститут державного управління та наукової дослідження цивільного захисту утворено на виконання постанови Кабінету міністрів України від 5 лютого 2020 року номер 49 та наказу ДСНС того ж року. Шляхом реорганізації Українського науково-дослідного інституту цивільного захисту та Інституту державного управління у сфері цивільного захисту. Інституту виконалося 2 роки і 8 місяців. Прошу слайд 27. Інститут є галузевим закладом вищої освіти, що здійснює освітню, наукову і науково-технічну діяльність у сфері цивільного захисту. Це закріплено статутом інституту, який затверджений відповідним наказом Державної служби надзвичайної ситуації. Прошу слайд 28. Не буду детально зупинятися на довоєнних досягненнях інституту. Їх багато і всі вони вагомі.
З ними ви можете ознайомитись на офіційному веб-сайті інституту, який визнано одним із найкращих в системі Державної служби надзвичайних ситуацій. Інститут також має свої сторінки в соціальних мережах Facebook, Instagram та YouTube. Відповідна контактна інформація наведена на слайді. Більш детально зупинюсь на питанні функціонування інституту в умовах воєнного стану. Прошу слайд 29. В умовах російсько-української війни в інституті реанімовано та забезпечено повну обсязі проведення в режимі онлайн, офлайн та змішаному форматі освітній процес відповідно до план графіку навчання на 2022 рік. Хотів би звернути увагу на дві позиції. По-перше, пробачайся, це проведення функціонального навчання керівного складу та фахівців центральних органів виконавчої влади, діяльність яких пов'язана з організацією та здійсненням заходів з питань цивільного захисту. Дана функція покладена лише на наш інститут. Плани комплектування інституту слухачами щорічно затверджуються відповідними розпорядженнями Кабінету міністрів України. По-друге, в умовах війни інститутом на системній основі запроваджено проведення короткострокових семінарів з працівниками апарату Державної служби надзвичайних ситуацій, зокрема державними службовцями Б та В категорії посад. Прошу слайд номер 30. Інформуючи вас про діяльність інституту у сфері вищої освіти, зазначу, що інститут має ліцензію Міністерства освіти і науки України на функціонування магістратури та аспірантури за спеціальністю публічного управління та адміністрування, магістратури та аспірантури за спеціальністю пожежна безпека. Прошу слайд номер 31. Відповідно до статті 27 Кодексу цивільного захисту України та доручення МВС та ДСНС, за ініціативи громадськості в регіонах України створюються добровільні формування цивільного захисту. Інститутом започатковано підготовку особового складу добровільних формувань цивільного захисту. Розроблено програму інструктажу членів добровільних формувань цивільного захисту, яка затверджена головою Державної служби надзвичайних ситуацій, програми модульного навчання, тобто підготовки за окремими напрямками спеціалізації добровольців-рятувальників. Прошу слайд 32. В умовах війни інститутом підготовлені також наочні навчальні матеріали за 8 темами онлайн-курсу з питань домедичної, психологічної допомоги, правила поводження з викупом небезпечними предметами, захисту населення території у разі хімічного, радіаційного забруднення тощо, які розміщені на веб-сайті Державної служби надзвичайних ситуацій. Проводяться 5-денні заняття з представниками апарату ДСНС, підрозділами центрального підпорядкування, головними управлінням ДСНС в регіонах, закладами вищої освіти цивільного захисту, навчально-методичних центрів та іншими закладами нашими підрозділами. За аналогічною програмою проведено заняття з персоналом інституту центральної центру громадського здоров'я МОЗ України і Національного педагогічного університету імені Драгоманя і багато інших закладів вищої освіти. Прошу слайд 33. В інституті з 15 лютого 2016 року функціонує кафедра домедичної підготовки, що проводить навчання немедичних працівників для домедичної допомоги. Кафедра здійснює організацію та проведення навчання з домедичної допомоги державних службовців нашої системи Б та В категорій, керівників та особового складу аварійно-рятувальних формувань системи ДСНС, керівного складу підприємств, установ та організації системи ДСНС. Розроблено практичний посібник домедична допомога на місці події та пам'ятку з домедичної допомоги рятувальника Державної служби надзвичайних ситуацій. Прошу слайд 34. Кафедрою домедичної підготовки в умовах війни організовано проведення занять з домедичної підготовки. Спільно з головним управлінням ДСНС в місті Києва проведено навчання з безпеки праці та домедичної підготовки 300 волонтерів міста Києва. Надання домедичної допомоги для 1431 особи з числа добровільних формувань територіальної громади міста Києва. На звернення Національної академії служби безпеки України проведено навчання 105 осіб. Також і звертався до нас військовий інститут телекомунікації та інформатизації імені Герої Крут. Там 130 осіб, з якими також було проведено заняття. Всього проведено заняття за цей період біля 4 тисяч осіб. Прошу слайд 35.
Зміцнюється науковий потенціал інституту. На сьогодні це 23 доктора наук та 53 кандидата наук. Має вчені знання професора 12 осіб вчених, доцента 26, старшого наукового співробітника 16. Лише впродовж минулого року присуджено 4 наукових ступеня доктора наук та 5 наукових ступенів кандидата наук. Присвоєно 4 вчені звання. Прошу слайд 5-6. Значне місце у роботі інституту відведено науковій та науково-технічній діяльності у сфері цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки. У поточному році організовано виконання 27 науково-дослідних та дослідних конструкцій робіт, що становить 92% від всіх науково-дослідних робіт з питань цивільного захисту, пожежної та техногенної безпеки, які передбачені в державній службі надзвичайної ситуації на 2022 рік. Внесені необхідні корективи виконання науково-дослідних робіт у зв'язку з воєнним станом. На 23 рік заплановано виконання 24 науково-дослідних робіт. Прошу слайд 37. У умовах війни інститут як базова організація Міністерства розвитку громад та територій України взяв участь у розробленні порядку розміщення тимчасових споруд для життєзабезпечення населення, постраждалих внаслідок надзвичайної ситуації, воєнних дій або терористичних актів, евакуйованого населення, внутрішньопереміщених осіб. На замовлення департаменту реагування нашої системи розроблено методичні рекомендації щодо організації оперативних дій підрозділів ДСНС під час гасіння пожеж на складах нафтопродуктів, що сталося внаслідок обстрілів умов ведення бойових дій. Прошу слайд 38. У складі нашого інституту функціонує пожежно-виправовий полігон, який постановою Кабінету міністрів віднесений і має статус наукового об'єкту, що становить національне надбання. До речі, це єдиний об'єкт в системі Міністерства внутрішніх справ з таким статусом. Прошу слайд 39. На початку війни на пожежно-виправовому полігоні інституту виконано значний обсяг робіт з метою вдосконалення матеріальної бази його і його діяльності. Пожежно-виправний полігон оснащений обладнанням для проведення всіх можливих випробувань, які необхідні для нашого напрямку діяльності. У 2021 році на пожежно-виправному полігоні реалізовано 460 методів випробувань, для яких застосовуються 64 одиниці верифікованого випробувального обладнання. Для проведення вимірювань використовується 150 одиниць засобів вимірювальної техніки. Прошу слайд номер 40. 33 доби з 28 лютого по 1 квітня 2022 року полігон перебував в окупації. Наслідки перебування російських окупантів дуже жахливі. На сайті інституту розміщені відповідна інформація та відеоматеріали. Водночас колектив інституту власними силами відновив повноцінне функціонування полігону. Відпрацьовано перспективний план розвитку пожежно-виправового полігону як наукового об'єкту, що становить національне надбання. Проводяться на сьогоднішній день вже роботи по косметичному ремонту будівель. Слайд 41, прошу. В складі інституту працюють як цивільні працівники, так і особи начальницького складу цивільного захисту, тобто атестований особовий склад. У умовах війни всі залучалися до виконання завдань за призначенням. Зокрема, на центральному залізничному вокзалі міста Києва атестований склад інституту в цілодобовому режимі надавав всебічну допомогу евакуйованому населенню Києва, Київської та Київської областей. Всього з 24 лютого надано допомогу 9479 особам. Прошу слайд 42. Атестованими особами надавалася необхідна допомога в розвантаженні гуманітарної допомоги, зокрема для лікувальних заходів міста Києва, мешканців Бучанського району Київської області. Слайд 43, будь ласка. Відповідно до наказу ДСНС сформовано групу працівників інституту для надання допомоги у відновлених містах героїв Гостомеля Бучанського району Київської області, де робота і проводилася. Слайд 44, будь ласка. Ми, шановні колеги, працюємо на перспективу. В інституті виконується програма перспективного розвитку інституту на 20-25 роки. Слайд 45. Девіз нашого інституту – це єдність та персональна відповідальність. Шановні колеги, це лише короткий перелік завдань, які виконуються в умовах дій воєнного стану державної служби надзвичайної ситуації та Інститутом державної управління та наукових досліджень цивільного захисту.
Перед тим, як завершити свій виступ, пропоную разом переглянути невеликий відеоролик, який висвітлює професійні та героїчні дії українських рятувальників. Прошу. Шановні колеги, і на завершення. Керуючись народною мудрістю, краще один раз побачити, чим 100 разів почути, дозвольте запросити присутніх у зручний час до інституту, де я більш детально проінформую вас по кожному напрямку роботи. Дякую за увагу та сподіваюся на нашу подальшу системну плідну співпрацю. Вперед до перемоги, шановні колеги. Дякую, шановний Петро Борисович. Я включаюся в роботу як модератор. На жаль, Олександр Костянтинович Толстанов, виконуючий обов'язки ректора нашого університету, зараз зайнятий на іншому заході, тому дозвольте продовжити. Я до слова запрошую Назара Юрійовича Подальчака, доктора економічних наук, професора, завідувача кафедри адміністративного та фінансового менеджменту Національного університету Львівська політехніка. Тема доповіді – розвиток публічного управління системи охорони здоров'я в Україні на засадах використання адаптивних інструментів менеджменту. Будь ласка, Назар Юрійович. Щиро дякую, пане Михайло. Я вас всіх вітаю з міста Лева. Дуже дякую за запрошення взяти участь в конференції. Вважаю, що дійсно це надзвичайно актуально зараз саме говорити і формувати дієві способи змін, які ми маємо. Бо знаєте, ми опинилися в дуже неприємній ситуації трагічній.
але ми не можемо в ній залишатися, оскільки світ розвивається, ми знаходимося в своїй бульбашці, так, а світ знаходиться і йде вперед, і він не буде чекати на нас. І тому, коли світ робить один крок, ми змушені робити, на жаль, два кроки. Так? Але ці два кроки, я думаю, забезпечать наступним поколінням дійсно лідерство. І впевнений в тому, що Україна має всі шанси стати лідером не тільки в державному управлінні, але й в інших сферах. І як показує наше військо, ми дійсно показали, що наша країна, знаєте, володіє головною рисою. Рисою мудрості і рисою відваги. А знаєте, якщо є ці дві риси, то фактично ми можемо здолати все. Тепер щодо моєї доповіді. Виникає завжди питання, знаєте, перед кожним, чи змінюватися, чи залишати статус-кво. І в тому числі і в публічному управлінні охороною здоров'я. Так, якщо подивитися на світ і на систему охорони здоров'я України і світу, то ми можемо побачити, що це є одна з найдинамічніших змінних фактично сфер. Це те, що відбувалося в нас за останні роки, я вважаю, що дуже успішно ці реформи. Це розвиток технологій, які дуже активно входять в медичну сферу на різних рівнях, рівнях управління, рівня безпосередньо виконавчої системи, так, де здійснюється надання необхідної допомоги. Це економічні цикли, які проходять, так, ми зараз, світ йде до рецесії, на жаль. Так, але тим не менше, і коли відбувається рецесія, зрозуміло, що на охорону здоров'я залишається менше коштів. Ну, на жаль, є так всюди світі. І появляються нові бізнес-моделі, появляються нові стейкхолдери, які заходять в галузь, дуже активно заходять в галузь, можливо, для когось непомітно, але медицина стає абсолютно іншою. Так, і появляються нові соціальні асиметричні взаємодії, так, коли один має більше інформацію, гравець, а другий гравець, чи знову ж таки, чи споживач має набагато менше інформації. Так? І тут, відповідно, прийняття рішень відбувається з певними помилками, якщо не поточними, то не операційними, то стратегічними, то точно. Це і політична кон'юнктура, це асиметричність і зовнішні загрожують діяльності людини, в тому числі і зміна кліматичних умов. Ви бачите, зараз відбувається засідання Компартії Китаю, і, на жаль, ті очікування, які вкладалися на охорону здоров'я, вони не виправдовуються, Китай йде своїм шляхом інтенсивного використання ресурсів, які, на жаль, шкодить і клімату, і шкодить розвитку життєдіяльності людини, і багато-багато тих негативних явищ. Ну і відповідно так само розвивається саме публічне управління, так воно стає більш діджиталізоване, воно стає більше, якщо подивитися на піраміду, стає нижчим, стає більш горизонтальним, і всі ті моменти, не говорячи про самі підходи вже щодо діагностики, лікування, треба враховувати. І відповідним чином, в той же час ми розуміємо, якщо ми будемо проводити зміни, то ті зміни, особливо в Україні, вони потребують додаткових коштів. І тут виникає питання, а чи вартує зараз забирати оці кошти, яких і так небагато, ті ресурси на виконання отих змін, чи все ж таки ми повинні перемогти ворога, так, і тільки тоді вернутися до інших систем, і в тому числі систем охорони здоров'я. Так, бо для того, щоб проводити зміни, для того, щоб управляти змінами, відповідно, треба систему налагодити, систему планування, контролювання, мотивування, треба систему чіткої ідентифікації, визначення трендів, які існують в світі, в Україні і так далі. На все це треба кошти. І невідомо, коли ці, знову ж таки, кошти, яким способом нам повернуться і так далі. І змінюватися чи не змінюватися? На ті питання, знову ж таки, є такі тригери змін, які говорять, це рівень ризику, тобто наскільки він великий. Це негативний розрив між нами і лідерами в галузях. Це зовнішні зміни, це внутрішні зміни, наскільки вони динамічні і так далі.
І є різні індикатори, я їх тут виділив, не буду їх наводити, можна їх прочитати. Якщо взяти, знову ж таки, дослідження, які відбуваються, так як тут я навів, вони офіційні, це не цифри, які наводить Кабінет міністрів України, Міністерство охорони здоров'я, так, українці живуть на 9 років менше. Близько 50% пацієнтів після перенесення інсульту отримують первинну інвалідність і так далі. Всі ці цифри наведені. Ну, якщо ми беремо, знову ж таки, попередній доповідач розповідав про Кубу, ну, це просто, просто ми насправді опиняємося, знаєте, на такому місці зовсім непривабливому з точки зору охорони здоров'я, так, і з точки зору якості життя населення. І зрозуміло, що в тій ситуації нам потрібно змінюватися. Так, і що потрібно для того, щоб ці зміни були якісними і ці зміни були якомога ефективними. Так? Перше, є 5 правил для того, щоб були ефективні зміни. Вони стосуються в тому числі і охорони здоров'я. Перше, що ми потрібно, нам треба чітко визначити тренди, які існують в світі, і почати до них адаптовуватися. Тобто або адаптовуватися, або самостійно створювати тренди. Україна має спроможність як для першого, так і для другого. Для першого – це коли ми можемо чітко ідентифікувати і адаптуватися в силу того, що в нас є достатньо все ж таки потужний потенціал, який мають наші лікарі через знання, через свої вміння. Тобто людський потенціал у нас надзвичайно потужний, а для адаптації до тренерів насамперед має бути насправді оцей людський потенціал. Другий момент – це через ті події, які в нас відбуваються. Перше, що в нас відбувається – війна. Так, і ми можемо тут дійсно стати лідерами, скажімо, щодо реабілітації, щодо надання послуг пораненим і так далі, і тому подібне в цій сфері. І другий момент, у нас все ж таки дуже активно розвиваються технології. Технології, як інженерні, так і IT-технології. Це ті речі, які зараз стають домінуючими в всіх галузях і насамперед в медицині. Медицина – це є про людей історія. Людина все більше і більше стає діджиталізованою особою. Від прийняття рішення до кінцевого оцінки цього рішення і виконання цього рішення. Все більше і більше ми використовуємо різні діджиталізованих засобів, і про це я трошки пізніше розповім. Тобто, перше, реально ми можемо дуже швидко адаптуватися до трендів, тільки би було бажання і зниження бюрократії. І другий момент, ми можемо стати лідерами в багатьох трендах для цього світу і показати, і використати те лідерство, як робить та сама Куба, яку наводив попередній доповідач. Друге, нам треба згенерувати ідею. Тобто довкола якої ми будемо об'єднуватися в публічному управлінні охороною здоров'я. Тобто в чому ми є найкращі насправді? Що нас всіх разом об'єднує? Дивіться, як українці дуже швидко об'єдналися навколо боротьби з ворогом. От таким самим головним ворогом нам треба чітко визначити в медицині. Можливо, їх є декілька, але їх чітко треба ідентифікувати і об'єднатися, щоб не розпорошувати кошти і не розпорошувати ресурси. Головним недоліком того, що я бачу публічне управління, державне управління, так, в будь-якій сфері, те, що ми намагаємося розмазати оце масло, знаєте, на весь хліб. Цього не потрібно робити. Треба вкладати в кошти, і ми переходимо до третьої особливості, в життєздатні команди. Особливо зараз ми маємо це унікальні можливості. Тобто, якщо команда дійсно показує результати, туди треба вкладати кошти. І не боятися, а ми тому не дали. Визначте життєздатні команди в кожній окремій галузі. І не розпрошуйте ресурс. Це є найбільша біда України. Якщо ми візьмемо стратегічне управління, пункт номер один стратегічного управління науки, що каже? Фокусуйтеся на ресурсах і вкладайте кошти в ці ресурси. Це розподіл, правильний розподіл коштів і правильний розподіл ресурсів. І третій момент зразу виникає тут, це є правильна команда. Команда – це не тільки про навички. Команда – це насамперед про правильні цінності. І ці цінності ми маємо так само виробити з вами.
Тобто команди мають об'єднуватися навколо себе з правильними цінностями. І як показала війна, це є надзвичайно важливо мати правильні цінності. Не так важлива є зброя, яку ми бачите на початку війни і не мали, так? Але важливо є готовність, як би це страшно не звучало, вистрілити з цієї зброї. Розумієте? Оце є цінність того періоду, де було на початку. Так само в медицині. Ми мусимо зрозуміти головні наші цінності, про які я скажу згодом. Далі. Впровадження інституційних бізнес-моделей. Бізнес-моделі зараз будуть нетиповими. Вони будуть змінними. Про це ми будемо говорити. Це поєднання публічно-приватного партнерства. Це поєднання і залучення різних громадських організацій. Це і інші моменти, і інформаційні різні організації, технологічні насамперед. І тут треба будувати з ними взаємодію, знаходити нові бізнес-моделі. І останній момент, який нам, що потрібно для змін, це є забезпечення фінансами і ресурсами. Неможливо провести реформи, якщо ми не маємо фінансів і адаптуватися ресурсів. Це є обов'язково. І про це держава має розуміти і має в різні способи намагатися це забезпечити. Яких з цих факторів найголовніші? Які з цих елементів? Найголовніші – це є тренди. Тобто, якщо ми маємо навіть добру команду, маємо добрий бізнес-модель, ідеї і так далі, якщо ми не попадемо в правильні тренди світові, так, то нема шансів, що ці зміни будуть ефективними. Що ці адаптації будуть ефективні. Якщо світ йде до електронної діагностики, а ми намагаємося розвинути діагностику, знову ж таки, тут на місцях, не використовуючи електронні ресурси, то ми просто спалюємо свої ресурси і ми фокусуємо неправильну увагу. Тобто ми маємо чітко визначити тренди і адаптуватися до тих трендів, що відбувається в світі з медицини. Які є 5 основних трендів загалом в світі? Вони не стосуються тільки медичної галузі, але вони стосуються кожного з нас і медицини, зокрема. Перше, це домінування смартфонів. Якщо ви подивитеся на свою типову поведінку, то ви побачите, що ви найбільше часу проводите в смартфоні. І коли я говорю з багатьма лікарями, знаєте, проводжу тренінги і кажу, якщо ви хочете бути успішним лікарем, номер один для вас сьогодні – це бути в смартфоні як професіонал. Тобто комунікувати своїм пацієнтом в смартфоні, повідомляти його про тренди, які існують в медицині і так далі, і тому подібне. І це убезпечить вас від багатьох, скажімо, моментів. І через смартфон ми можемо збирати інформацію, ми можемо контактувати і так далі, і тому подібне. Людина живе в смартфоні. І це є правда. Добре, чи погано, не мені судити. Але це є істина життя. Тобто людина найбільше зараз на сьогоднішній день в світі бачить не свого колегу, ні свого батька, мати, сина, а, на жаль, вона бачить екран свого смартфона. Тому якщо ви хочете бути ефективними, в тому числі і стосується міністерства, так і дій міністерства, і реформ, ви повинні знаходитися чим більше в смартфоні, інформацію в смартфоні мати і так далі, і тому подібне. Тільки тоді ви зможете бути дійсно ефективні. Друге, це формування великих баз даних. Насамперед, це стосується профілактичної медицини і діагностики. Знаєте, я працюю зі стартапами і бачу, що відбувається. Тобто є дуже багато зараз команд, які мають величезні бази даних про хворих. І незабаром вони стануть головними світовими лікарями і діагностами світу. Оскільки ці бази даних, вони дають змогу порівнювати вашу поведінку, ваш стиль життя з іншими, ваші аналізи, які будуть доступні, а вони все більше і більше будуть ставати доступними. Так? Порівняти з великими базами даних, ви можете, знову ж таки, убезпечити себе від багатьох хвороб. Так? Ви можете отримати, знову ж таки, типову карту, таку roadmap для свого життя, що коли вам потрібно зробити. І це вже використовується. Бо в нас працюють команди, які роблять такі великі бази для страхових компаній в Європі і в Сполучених Штатах Америки. І попит просто шалений на це стоїть. Для оцінювання оцих і укладання медичних страхов. Великі бази даних використовують багато українських підприємств. МХ
КП, приклад, можете почитати, так, Миронівські хлібопродукти і так далі, тому подібне. І так само деякі медичні установи. Тому за цим майбутнє. Ми від цього не уникнемо. Одна відома мережа американська здатна виявити на ранніх стадіях вагітності, коли людина купляє для себе продукти за карточкою лояльності, виявити вагітність, оскільки змінюється так організм людини і так далі. Тому оце важливо формування великих баз даних. Третій момент – sharing economy. Надзвичайно крута ідея для медицини і для управління. І це показують зараз те, що відбувається. Що таке sharing economy? Це економіка спільного. Якщо ви маєте якийсь основний засіб, який ви постійно не використовуєте, дайте іншим. Віддайте іншим, нехай вони скористаються і заплатять вам якусь частку невеличку або не заплатять і так далі. Що це може бути? Медичні коворкінги, трансфер технологій, медичне обладнання. Можна ж робити медичне обладнання на багатьох знову ж таки цих медичних установ. Відкриті лабораторії, електронні площадки, медичні ресурси. Так само, от зараз ми працюємо з Stone Global, це така ізраїльська компанія. Вона якраз має величезну базу даних для людей, які потребують реабілітації, і які для себе можуть зробити ті речі самостійно, які потрібно для них, оскільки вони надають послуги безкоштовно до доступу до оцих продуктів, і ви можете в лабораторії, які є сертифіковані, бо зараз ми у Львові робимо якраз на базі Львівської політехніки таку лабораторію, так, зробити це для себе самостійно. Так? І це є дуже класний отакий кейс sharing economy. Тобто люди об'єднуються і люди стають ділитися своїми знаннями, своїми можливостями, своїми основними засобами. І це буде основний тренд в медицині. Ви бачите, у Львові відкрився монодоктор навіть під час війни, так, який медичний коворкінг, який об'єднав багато різних незалежних між собою докторів, які створюють певну ком'юніті, нетворки, які взаємодіють між собою. І коли ти йдеш туди, тобі зручно це, бо ти зразу можеш обійти низку лікарів, і самі лікарі між собою міняються оцими сучасними різними технологіями. Четвертий момент – індивідуалізація сфокусування на споживача. Все йде до того, що споживач все більше буде вимогливий, щоб до нього підходили індивідуально. І все до того йде. І дослідження робляться відповідні і так далі, тому подібне. Тобто споживач хоче індивідуальний підхід не тільки в лікуванні, але й в обслуговуванні. І це буде зростати цей тренд. Ну і зв'язок стейкхолдерів з місцем проживання. Людина все ж таки прив'язана до своєї, умовно кажучи, печери. І все більше технологій і медичних будуть надаватися вдома. Тобто в різні способи, але людина хоче бути вдома, вона їй там комфортно. Так? І вона дуже часто боїться йти до лікаря через сам вигляд цей. Є ще медичні тренди, не буду затримувати ваш час, вони дуже схожі і перегукуються з тими загальносвітовими бізнесовими трендами. Так? І віртуальна медицина, яка дуже зараз активно розвивається, так? Це віртуальна реальність, де ви можете і навчатися, і відповідно проводити різні медичні процедури, так? І штучний інтелект, який робить діагностування, роботизація. На роботизацію просто зараз неймовірний попит відбувається в медицині, так? То, що ми бачимо, і в нас є замовлення. І в нас є дуже багато тут досягнень наших технологічних компаній. Компанія Recon є така дуже крута, з України вийшла компанія. Дуже багато, знаєте, не буду про них всіх розповідати, є отакі медичні тренди. Ну, і є національні тренди. На жаль, ми живемо в війні, так? В нас є реформа, в нас є певні міграційні процеси, це є дуже негативно, я невідомо, чим воно закінчиться. Це зміна основних потреб споживачів і інші моменти. Ми це так само повинні враховувати під час адаптації нашого публічного управління медичної галузі, все ж таки, з тими нашими національними трендами. Загалом, перше, підхід має бути клієнтоорієнтований, індивідуалізований.
Ми зараз шукаємо точку балансу інтересів між різними стейкхолдерами. На ринок виходять дуже багато нових технологічних компаній, і вони будуть все більше і більше забирати хліб у медиків. На жаль, воно так, так? Але вони не зможуть обійтися без медиків, так? Особливо медиків, які є вузькоспеціалізовані, бо без них це розвиток неможливий. Тому де буде баланс новий і де буде точка балансу, дуже швидко виявиться. Україна має всі шанси стати лідером тут в окремих медичних галузях, а до всього решта ми мусимо дуже швидко адаптуватися, і для нас є дуже багато шансів. Це круті технологічні компанії, це круті IT-компанії, які працюють з великою базою даних, ну і це так само надзвичайно круті лікарі, які ми маємо. Тому всім нам успіху, я впевнений в перемозі не тільки війні, а перемозі нашої медицини. Дякую. Дякую, шановний Назар Юрійович, за надзвичайно цікаву доповідь. Я, з вашого дозволу, передам модерування професору Гбур Зоряні Володимирівні, професору нашої кафедри. Будь ласка, Зоряна Володимирівна, продовжуйте. Пане Назарій, направду, ще раз дякую. Дуже така цікава інформація. Хочу також відзначити, що пан Назарій займається стартапами. Моя рідна Львівщина, і він як яскравий представник нашої Львівщини, має дуже багато цікавих проєктів. І, направду, запрошення вас, це була можливість такі от дати промінчик нової цікавої свіжої інформації про ті новітні можливості і технології, хоча б в такому короткому тезовому варіанті. Будемо вдячні, якщо ви будете приймати наші запрошення, залучатися до якихось інших наших заходів. І в нас є ще така можливість, як виступити гостьовим лектором, бо, направду, той масив інформації, який у вас є присутній, той досвід, він буде цікавий усім нашим учасникам, і магістрам, і аспірантам, і докторантам, і науково-педагогічним працівникам. Тому ще раз вам дякую. Продовжуючи нашу конференцію, хочу надати слово. Трохи ми пішли, можливо, не за програмою, однак виникають іноді різні технічні моменти. Хочу надати слово доктору наук з державного управління, завідувачу сектору водопостачання та водовідведення науково-дослідного конструкторського технологічного інституту міського господарства Криловій Ірині Іванівні. Ірино Іванівно, ви на зв'язку? Так, доброго дня, дякую. Доброго дня, тема доповіді є досить цікавою і такою, також практико-орієнтованою для нас, це проблема реалізації базових прав людини, право на воду, на комунальні послуги, право на житло, право на здоров'я. Тому я думаю, що ця тема теж буде дуже цікавою. Будь ласка, запрошую до слова. Дякую, колеги. Дуже вдячна за запрошення, за можливість висвітлити важливі на сьогодні питання, особливо які стосуються життя людини, це права людини, які порушуються у нас. Отже, спочатку ковід, а потім військове вторгнення Російської Федерації на територію України, вони докорінно змінили життя кожного українця, завдавши величезних людських страждань і кинувши виклик базовим правам людини і суспільства. Ці події змушують публічну владу, змушують кожного з нас до швидких і рішучих дій, до прийняття різних рішень, іноді неординарних, для того, щоб захистити найбільш уразливі верстви населення і взагалі все населення наше, яке зазнало такого жорсткого втручання. Ці заходи мають бути скоординовані і мають включати посилення безпеки життя, соціального захисту, охорони здоров'я, житлової підтримки, освіти та інші питання. Моя доповідь буде в контексті права людини і сталий розвиток сфери охорони здоров'я, оскільки всі базові права людини, вони пов'язані із здоров'ям, із життям, вони впливають одне на одного, погіршення одного права тягне за собою погіршення інших прав і навпаки. Одна із причин, через яку цілі сталого розвитку є основою розвитку, полягає в тому, що вони засновані на правах людини. Понад 90% цих цілей, вони відповідають зобов'язанням у галузі прав людини. І у міру того, як держави-члени досягають прогресу в досягненні цілей сталого розвитку, вони досягають паралельно прогресу і у виконанні своїх зобов'язань в галузі прав людини. Це дві сторони однієї медалі.
Тому сьогодні, коли закінчиться війна, вона закінчиться і нашою перемогою, і ми маємо можливість відбудовувати нові правила, нову державу, і ми маємо врахувати і зробити її орієнтованою саме на захист прав людини. Найбільшою цінністю для людини і передумовою всіх інших прав є право людини на життя. Сьогодні його актуальність не викликає ні у кого питання, оскільки всі права наших людей, наших громадян, вони були споплюжені, вони були принижені і навіть іноді знищеними. І без такого фундаментального права всі інші права перестають мати будь-яке значення. Дане право знаходить закріплення у всіх міжнародних документах, а також в нашій Конституції в 27 статті. Держава гарантує і захищає це право. Разом з тим, серед усіх прав, на які ми маємо право, охорона здоров'я може бути вирішальною, оскільки крихкість людського життя, вона вимагає захисту цього права як суспільного блага. Розуміння здоров'я як права людини накладає на державу юридичне зобов'язання забезпечувати доступ до своєчасної, прийнятної, доступної медичної допомоги і належної якості, а також забезпечувати основні детермінанти здоров'я, такі як безпечна і доступна питна вода, санітарія, житло, харчування, інформація, освіта, також інші пов'язані зі здоров'ям. Право людини на здоров'я є одним із узгоджених на міжнародному рівні стандартів у галузі прав людини і є невід'ємним від інших прав людини, досягнення якого є залежним від їх реалізації, зокрема, право на воду і санітарію. Доступ до чистої води та санітарії має першочергове значення для вирішення проблем громадського здоров'я, а також для забезпечення профілактики здоров'я як окремих осіб, так і цілих громад. До воєнного стану в Україні доступність послуг з водопостачання та водовідведення в основному була пов'язана із ціновою політикою держави. Під доступністю розуміли, як правило, такий собі рівень тарифів на послуги, який забезпечував фінансову стабільність підприємств водопостачання та водовідведення і був прийнятним для суспільства з економічної, соціальної та політичної сторін. Але сьогодні через війну основною проблемою стала фізична доступність питної води і санітарії, як мінімум для 6 мільйонів українців. Загалом від браку води для санітарних, для гігієнічних потреб потерпають більше 13 мільйонів жителів нашої країни. В цьому контексті питання доступності питної води та санітарії має розглядатися як складова водної безпеки. Водна безпека полягає у гарантуванні державою для кожного індивідууму, а також для громадян рівного доступу до права на питну воду та санітарію і базується на забезпеченні безпечної якості води. Перше, в джерелах питного водопостачання. По-друге, для виробництва продуктів харчування, вода на поли, вирощування риби, для аквакультур. І третє, для санітарно-епідеміологічного благополуччя. Вода для гігієнічних потреб, для купання в відкритих і закритих водоймах. Та забезпечення безпеки стічних вод, що скидаються у природні водойми, які використовуються для питних та інших потреб людини і суспільства. Крім зазначених проблем, актуальною та самою головною наразі є проблема забезпечення безпеки водної інфраструктури і захисту її від зовнішнього військового втручання. За сучасного стану в Україні ризики для систем водопостачання та водовідведення існують величезні. Ситуація непередбачувана і потрібно постійно прогнозувати можливі розвитки подій і по можливості запобігати їм та відповідно реагувати на них. Розробка заходів запобігання та реагування на всі ризики для систем водопостачання та водовідведення має стати невід'ємною частиною державної політики у сфері водопостачання в рамках побудови усієї системи управління ризиками країни. Всі ці питання мають бути прописані у національній водній стратегії країни, яка не прийнята була ні до війни, ну і зараз не розробляється. Хоча інше питання, інше право людини, на яке б хотілося привернути увагу, яке також безпосередньо впливає на життя і здоров'я людини, це житло, право на житло. Хоча житло в основному розглядається як ринковий товар, воно є основою стабільності та безпеки людини і сім'ї і найважливішим правом людини. Право на достатнє житло є правом, визнаним у міжнародному праву в галузі прав людини, як частина права на достатній рівень життя. Належні житлові умови наражають людей на ризики, неналежні житлові умови наражають людей на ризики для їх життя і здоров'я. Ключем для забезпечення достатнього житла може стати
реалізація цього права людини за допомогою відповідної державної політики та програм, включаючи національну житлову стратегію. З початком повномасштабної війни кількість людей, яким потрібне житло, суттєво зросла. За оцінками ООН, свої домівки покинули більше 12 мільйонів осіб. Близько 7 мільйонів людей переїхали в межах України, переміщені. За оцінками Мінрегіону, Міністерства розвитку громад і територій, щонайменше 116 тисяч житлових будинків, в яких мешкало більше 3 мільйонів людей, були пошкоджені або зруйновані. За даними Київської школи економіки, станом на 25 травня 2022 року, оновлених даних ще немає, але вони збільшуються кожного дня, пошкоджено або зруйновано близько 44 мільйонів квадратних метрів житла, що оцінюється як прямі збитки більше 40 мільярдів доларів. Проте протягом першого місяця війни органи влади, які отримали навантаження вирішувати ці проблеми першочергово, вони фокусувались на тому, щоб забезпечити прихистком людей, які втратили житло. Це тимчасове житло, або переїжджали в інші регіони люди. Кризове житло облаштовували у житлових фондах, нежитлових приміщеннях, спортзалах, школах, садочках. Проте сьогодні гостро стоїть питання забезпечити людей нормальним житлом, оскільки іде зима, йдуть холода, і житло потрібно, оскільки це також впливає на здоров'я та життя нації. Ці питання мають докорінно змінити пріоритети національної житлової політики з урахуванням потреб, доступності, справедливості, страхових інститутів тощо. Отже, такий короткий огляд основних проблем зі здоров'ям, доступною питною водою, санітарією, житлом, він показує, що потребують комплексного вирішення не лише ці питання не лише під час надзвичайних ситуацій, як то війна чи пандемія, а оскільки ми вперше стикнулися з проблемою впливу на права людини на житло, на воду, на здоров'я, коли почалась пандемія, а потім війна посилила і погіршила цей стан. А зобов'язання держави забезпечувати права людини на здоров'я, у тому числі через виділення доступних і можливих ресурсів для досягнення цієї мети, має реалізуватися через публічне управління у цій сфері. Наразі в державній політиці у сфері охорони здоров'я потрібен підхід, заснований на базових правах людини, в тому числі на життя, воду, санітарію, житло. Він має бути цілісним та комплексним, не секторальним підходом, оскільки покращення одного права потягне за собою покращення та посилення інших прав людини і, відповідно, посилить галузь в цілому. Дякую, колеги. Це те, що я хотіла привернути увагу і висвітлити за цей час. Щиро дякуємо, Ірина Іванівна. Було дуже цікаво, змістовно. Переходимо до нашого наступного спікера, до нашого іншого доповідача. Це Бурик Зоряна Михайлівна, доктор наук з державного управління, доцент, професор кафедри публічного управління та адміністрування університету Григорія Сковороди в Приясливі, провідний науковий співробітник Інституту держави і права імені Корецького. Тема не менш цікава, як усіх наших сьогоднішніх спікерів і доповідачів. Запрошую до слова, Зоряна Михайлівна. Доброго дня, шановні колеги, дуже приємно всіх бачити. Ще раз усіх вітаю так з гостинного міста Львів. І моя тематика буде присвячена, власне, сталому розвитку, так і поєднанню охорони здоров'я і цілей сталого розвитку. Трошечки, так, чи видно, скажіть, будь ласка? Видно. О, видно. Трошечки хочу вас повернути десь від війни в інший ракурс, про який, ну, ми не забули, але насправді десь трошечки змістився у нас акцент, до цілей сталого розвитку. Якщо говорити про світ, так, ми знаємо, що є 17 цілей сталого розвитку, затверджених до 2030 року, і серед них основними такими болючими питаннями у світі були це дитяча материнська смертність, боротьба з інфекціями, профілактика виникнення різних захворювань, подолання епідемій, це, зокрема, ковіду і інших, також охорона репродуктивного здоров'я, новітні технології в медицині та підвищення рівня охорони здоров'я в державах, що розвиваються. На сьогодні дійсно світ працює над цими всіма проблемами. Україна, ну, так само частину із цих напрямків намагається подолати, ну, але оскільки в нас війна, ми трішечки відстаємо у цьому плані.
Хочу ще сказати, що серед основних таких глобальних тенденцій у світі це є насамперед акцент на профілактику охорони здоров'я, акцент на досягнення, чи верніше подолання проблем психічного здоров'я, акцент на боротьби з інфекційними захворюваннями, ну і звичайно основний акцент населення це все ж таки залишатися здоровим і знову ж таки профілактика і розвиток технологій, про що вже Назар Юрійович говорив. Що стосується України, ми теж багато в цьому напрямку вже зробили, так багато вже зроблено. Зокрема, наприклад, була розпочата реформа, так було прийнято закон України про державні фінансові гарантії медичного обслуговування населення, було засновано Національну службу здоров'я України, відповідно проведено перший і другий етап реформ, і досить багато затверджено таких цільових документів. Ось тут ви бачите перелік цих цільових документів, в яких власне відображено, що би ми мали досягнути в плані сталого розвитку. Але хочу сказати, що все ж таки в Україні залишається досить багато проблем в цьому сенсі. Наприклад, державні витрати в Україні на систему охорони здоров'я є нижчими від нормативних до валового внутрішнього продукту. Показники в сфері охорони здоров'я, звичайно, значно поступаються розвинутим країнам, ну і, звичайно, у нас менша тривалість життя. 5 найпоширеніших інфекційних хвороб, на які багато хто хворіє в працездатному віці, припадає 80% всіх смертей в Україні. Також є значний фінансовий тягар, все ж таки пов'язаний з охороною здоров'я на населення, оскільки досить багато населення, яке зубожіло, так перебуває в стані бідності, а особливо в зв'язку з війною, це складає певні проблеми так для їхнього лікування. Велика кількість слабке здоров'я, звичайно, негативно впливає і на якість життя, і на продуктивність праці, і на всі інші наші показники. Україна, звичайно, затвердила свої цілі в рамках цілі міцного здоров'я і благополуччя, затвердила свої індикатори, свої завдання. Основні акценти робляться, звичайно, на зниження материнської смертності, на зниження смертності дітей, на подолання відповідно інфекційних захворюваннях, на подолання або зменшення смертності в ДТП та підвищення рівня імунізації населення. Варто також зазначити, що для того, щоб впровадити реформу чи покращити систему охорони здоров'я, потрібно досягнути чи варто досягнути таких трьох принципів. Ну, перше, звичайно, це є орієнтація на системи на людей, друге, це є безпека та якість послуг, і, звичайно, соціальні інституції, ці стейкхолдери, про які ми вже говорили раніше, тобто взаємодія з громадськими організаціями, приватним сектором і так далі. При цьому головними цілями уряду повинні бути, звичайно, забезпечення рівного і справедливого доступу до медичних послуг, забезпечення макроекономічної ефективності роботи закладів охорони здоров'я і макроекономічний контроль за видатками у сфері охорони здоров'я. Також, щоб не забирати ваш час, хочу, ну, от є от таблички, так? Досягнення певних моніторингових показників. В Україні є досить багато індикаторів, так, по яких аналізуємо, як же ж просуваються реформи і наскільки ми досягли цієї цілі 3 сталого розвитку. Це є дані моніторингового звіту, який, на жаль, проводився в 2021 році. Останні дані – це є 2020 року, звісно, по об'єктивних причинах. В 2022 році ще такого звіту немає. Але хочу коротко зупинитись на тому, що нам все-таки вдалося досягнути за ці більше від 2015 року до 2020 року. По-перше, це є зменшення рівня смертності дітей у віці до 5 років в Україні спостерігається. Зниження кількості хворих, які уперше в житті встановлений діагноз мають активного туберкульозу. Скорочення кількості смертей жінок та чоловіків від серцево-васкулярних хвороб через впровадження певних заходів. Зменшення кількості випадків материнської смертності. Скорочення кількості смертей жінок від злоякісних новоутворень молочної залози. Зменшення імовірності жінок померти у віці 20-64 роки. Збільшення рівня охоплення профілактичними щепленнями дітей, ну, відповідно, певних категорій населення. Ну і так далі. Тобто в нас є певні, також є певні досягнення стосовно боротьби з тютюнопалінням в рамках
відповідних і рекламних, і соціальних акцій, підвищення рівня податків і так далі. Стосовно витрат на охорону здоров'я, то можемо сказати, що вони практично не змінилися, так, за даними цього ж самого моніторингового звіту впродовж 15-20-х років. Тобто ми маємо певні зрушення, ну і звичайно, якби не війна, ці зрушення, можливо, були б, і напевно, були б більш активними. Що на сьогодні залишається проблемним? На сьогодні, ну, окрім війни і всіх цих наслідків, залишається проблемним надалі недостатнє фінансування системи охорони здоров'я до валового внутрішнього продукту, поширені серед населення практики самолікування, на жаль, навіть і впроваджені були рецепти так в зв'язку з цим. Тобто, але ця практика в Україні, вона дуже-дуже поширена, на відміну від інших країн. Неефективні частини лікарських препаратів, також є проблеми з ліцензуванням лікарських препаратів, і також є на сьогодні проблеми із логістикою лікарських препаратів в Україні. На сьогодні, відповідно, ці проблеми потребують дуже серйозного втручання з боку держави. Ну і звичайно, що знову ж таки, тобто маємо певні позитиви і маємо негативи. Хочу навести кілька таких витяжок з аналітичної довідки ООН, універсальне охоплення послугами охорони здоров'я, це відносно України, що, власне, в цій довідці наведено про Україну і що нам ця організація пропонує. Ну, насамперед, організація говорить про те, що жодна з країн не може досягти певної там високого рівня системи охорони здоров'я, якщо вона не буде централізовано фінансувати з бюджету. Тобто, насамперед, все ж таки централізовано мають бути високі видатки з бюджету. Міністерство охорони здоров'я, НСЗУ, Центр громадського здоров'я потребують посилення спроможностей та інституційного посилення, щоб продовжити відігравати ключові ролі в відповідних перетвореннях. Реформа наша повинна спрямовуватися також на інклюзивний аспект, а також передбачати змістовне залучення і громадянського суспільства, включати професійні організації. Потрібно також наближувати послуги охорони здоров'я до маргіналізованих таких, ну, так званих верств населення, або, скажімо, верств населення, які постраждали чи не можуть собі дозволити певних витрат на лікування. Другий етап реформ передбачає набагато глибшу трансформацію спеціалізованих послуг амбулаторій та лікарень, продовження розвитку первинної медичної допомоги та розширення доступу до пріоритетних ліків на амбулаторному рівні. Слід також зробити додатковий наголос на якості постачання послуг і, звичайно, на кадровій реформі. Також необхідно впорядкувати та інтегрувати структури, спрямовані на надання кращого та більш справедливого доступу до якісних послуг охорони здоров'я. Знову ж таки, це особи похилого віку, жінки, можливо, якісь групи ризику, багатодітні сім'ї, особи з обмеженими можливостями, мігранти і так далі. Необхідно посилювати і розвивати послуги, що враховують гендерні аспекти, приділяючи особливу увагу послугам охорони сексуального та репродуктивного здоров'я. Ну і, звичайно, Україна потребує гнучкої мережі лікарень, здатної надавати безпечне лікування та оперативно реагувати на надзвичайні ситуації, ну, в межах ковід і, звичайно, в межах війни. Ну, на сьогодні, напевно, це все, що я хотіла висловити, можливо, трішки абстраговано все ж таки від війни, бо дуже вже багато все ж таки було про війну сказано, але тим не менше ці проблеми здоров'я, інфекційні захворювання і так далі, вони турбують наше населення поза, так, поза воєнною ситуацією, і з ними потрібно теж працювати і попереджати, так, робити профілактику і лікувати населення. Всім дуже дякую за можливість участі та доповіді на цій конференції. Направду, дуже цікаво було, доповіді дуже змістовні і дуже, дуже дякую за можливість висловити свої власні думки. Дякуємо, Зоряна Михайлівна, за цікаву тематику, за цікаві аналітичні дані. Щиро дякуємо. Запрошую до слова наступного доповідача. Це Пархоменко Коцивіл Оксана Ігорівна, доктор наук з державного управління, професор, завідувач кафедри публічного управління та адміністрування Університету Григорія Сковороди в Переяславі.
Просимо до слова, Оксана Євгенівна. Дякую. Доброго дня, шановні поважні товариства, тому що я бачу, що дійсно високий рівень. Я хочу свою доповідь саме таким зосередити, бо пані Заряна вже дещо по децентралізації розказала по сталому розвитку. Я хочу звернути увагу щодо європейських і світових тенденцій щодо розвитку реформування саме медицини, тому що реформувати медицину необхідно дуже обережно. Здоров'я населення – це той скарб, який ми повинні зберегти. Перше, на що б я звернула увагу, я не буду читати лекції, я просто зверну, я дуже багато мандрую і саме вивчаю досвід. Я займаюся гендерною політикою, займаюся саме здоровозбереженням населення, дуже цікава тематика, на профілактику. Правда, профілактика, японська система – це дуже системна сама річ. Нам необхідно дійсно впроваджувати профілактику. Лікувати, ну всі лікарі погодяться, що лікувати дуже-дуже важко, ніж, наприклад, робити профілактику. У нас, на жаль, цієї системи немає. Коли ми говоримо про профілактику, мені говорять, ну ти говориш загальні речі. Ні, це загальні речі з самого початку, з народження, ми повинні проводити це. Звичайно, мені дуже застережено щодо цього скорочення, оптимізування органів виконавчої влади. Я переживаю, що саме медицина буде в цьому якби недопредставлена. Оці якби неважливі функції, я дуже-дуже на це моя осторога, тому що я проводила аудит ще в 2006 році, наскільки я пам'ятаю, і саме медицина, вона повинна розширюватися. Звернути саме увагу на проведення такого тактовного аудиту і звернути увагу на те, що у нас війна. У нас дуже багато людей саме постраждало, у нас є інвалідізація дуже велика, як працівник колишньої Мінсоцполітики, я знаю, наскільки це важливо, і ортези, протези, і надання робочих місць, і забезпечення, наприклад, той же психологічної, соціальної і іншої реабілітації. Тобто у нас дуже дійсно оцей виклик щодо, по-перше, цей, а по-друге, міграція населення, міграція дуже талановитих лікарів і взагалі лікарів на постійне місце проживання в Європу. Їх беруть і дають афілірований диплом, їх беруть і платять набагато більше. Тобто ми ще втрачаємо потенціал. Звичайно, я б хотіла звернути увагу щодо медичного страхування. Я знаю, що ця тема дуже замусолена, але дещо зараз, можливо, років так ще 50, я оптиміст, я знаю, яким чином її розбудувати, сформувати медичну страховку. Я сама особисто маю медичний поліс, але він приватний. Я знаю, наскільки він саме виправдовує себе і наскільки він корисний буде, наприклад, коли ми опиняємося під завалами, не знаю, не дай Боже, звичайно, але ми всі люди і ми можемо будь-який момент потребувати такої допомоги, якої ми не можемо оплатити. Тобто це також важливий момент. Звичайно, оновлення системи навчання. Коли ми були в Естонії, ми звернули увагу на її послуги, які надаються онлайн. Я розумію, що лікарям потрібно також офлайн навчання, але, наприклад, запрошення якихось світових тренерів, які можуть надати таке знання, такі інноваційне, можливо, навіть, знаєте, такі, вони можуть бути і, якби не дуже дотичні до нашого, наприклад, якогось там середовища, однак це також цінний, цікавий досвід. У нас зараз формується цікавий досвід щодо лікування саме поранень. Якщо ви знаєте, є така інноваційна система, яка саме збережує кінцівки людям, і це, наскільки я пам'ятаю, якийсь європейський лікар приїхав і розказав цю методику. Тобто ми можемо також наші методики надавати, популяризувати, знімати відео, розказувати. І це може постати, по-перше, для нас, для популяризації нашого освіти, а по-друге, брати досвід саме той, який нам потрібен. Тобто нам необхідно звернути щодо реформування на цю основу. Звичайно, є медицина. Колись, десь років 10, коли захищалася перша дисертація щодо електронної медицини, щодо державного управління, якось дивилася з осторогою. На сьогодні я користуюся саме електронним послугом. Мій син, мій чоловік, я можу сказати, що якщо це не якісь захворювання, які потребують особистої участі, то мені дуже зручно. Мені приходить направлення, я роблю аналізи, відсилаю, мені дають певні ліки, і я вже можу саме реалізувати це право. Мені не потрібно виходити, чекати цих тривог, бо ви знаєте, що в Києві дуже-дуже небезпечно йти навіть до лікарні. Я от коли щепилася, я тричі свій саме візит, я його відтермінувала, тому що тривоги, то я не можу доїхати, то там якісь проблеми, то аварії тощо. Тобто, в принципі, оці електронні надання електронних консультацій, це дуже корисно, в плані такому, що зараз в умовах війни, і саме головне питання щодо нашого місця реєстрації. Це завжди мене, знаєте,
бентежило, бо у нас є переселенці, у нас є люди, які приїхали з зарубіжних країн, які, наприклад, воюють в закордонах, вони називаються міжнародні легіони, там іноземні легіони. А крім того, у нас є люди-волонтерки, які приїхали з інших країн. Яким чином їм обслуговуватися, ну, в українських лікарнях? Тобто це питання необхідно, якби трансформувати. Це я не ставлю, це я говорю, які питання, ну, от ми якраз обговорювали щодо засідань, тому що, ну, то деякі зараз, слава Богу, що вже вирішено питання щодо саме переселенців. Тобто у нас вже немає питань, там немає прив'язки, тому подібне. А іноземці? А яким чином? А це соціальне страхування? Можливо, оце передумати. І саме головне, я хочу застерегти, що оці оптимізація органів виконавчої влади, вона завжди приводить до саморозростання одних органів державної влади в проблеми щодо інших. І я переживаю, що Мінсоцполітика, Мінохорони здоров'я саме буде в такому не дуже, ну, приємному, якби, ну, з точки зору саме оптимізації, точки зору. Тобто оці які застороги по реформуванню, я хочу звернути увагу. Дякую вам за увагу. У нас просто йде як акредитація, тому я виготувала і презентація, але, на жаль, ну, не можу, тому що я зараз кожу до експертів. Дуже вам дякую за увагу. Якщо у вас є запитання, я залюбки відповім, тому що, в принципі, реформування я люблю займатися, я роблю аудити. І саме головне, на останок хочу сказати, на згадку, були ідеї щодо медичного реформування. Чому їх не аналізують, чому не пішла ця реформа і змінюють контент, можливо, напрямок цієї реформи. У нас багато було реформ. Немає жодного документу, який би підвів підсумок, чому одна з реформ, будь-яких реформ, не спрацювала. Що ми не допрацювали? Дякую за увагу. Дякуємо, Оксана Ігорівна. Розуміємо, що стані акредитації – це дуже великий подвиг виділити час на участь в конференції. Бажаємо вам успішно пройти акредитацію, бо знаємо, що ваша кафедра для цього працювала не один місяць і докладала зусиль, тому всією конференцією бажаємо вам успіху і успішно пройти акредитацію. До слова запрошуємо нашого наступного доповідача. Це професор нашої кафедри – Дубич Клавдія Васильівна, доктор наук з державного управління, професор з теж такою досить цікавою тематикою доповіді публічне управління системою забезпечення якісними послугами реабілітації населення після воєнний період. Запрошуємо до слова Клавдія Васильівна. Дякую, Зорина Володимирівна, шановні представники органів публічної влади, шановні колеги, магістри, гості. Мені надзвичайно приємно взяти участь в науковій конференції, де появляється нагода винести на обговорення наукову проблему або формулу вирішення якоїсь проблеми і в дискусійному форматі обговорити і почути думки такої високоповажної аудиторії, яка у нас сьогодні присутня. В своєму виступі мені хочеться підняти питання, що є значиме і в науковій, і в практичній площині, а саме публічне управління системою забезпечення якісними послугами реабілітації населення в післявоєнний період. Здавалось би, в нас ще йде повномасштабна війна, в нас ще не наступив той післявоєнний період, і чому саме така тема? Я поясню, ми з магістрами провели певні дослідження, і результати, які ми отримали, вони показали, що проблеми, які можуть виникнути в післявоєнний період, їх потрібно вирішувати не тоді, коли настане перемога, вона прийде обов'язково на нашу землю, а вже зараз планувати, і особливо органи публічної влади, який відповідає за той чи інший напрям роботи. Я вам хочу наголосити на тому, що вивчаючи досвід, готуючись до сьогоднішньої конференції, до зустрічі з вами, я перелопатила дуже багато різних наукових джерел, статистики, і зрозуміла, наскільки є важливою проблема забезпечення післявоєнний період достойної, якісної реабілітації нашим воїнам-захисникам і нашим постраждалим мирним жителям, які опинилися в окупації і понесли всі тяготи цієї війни.
Вивчаючи статистику, я наштовхнулася на статистичні матеріали Америки. Що за країна Америка, нам не треба пояснювати. Це самодостатня економічно розвинена країна, яка дуже потужною своєю допомогою підставила плече Україні в протистоянні з агресором. Але Америка в свій час, скажімо, не забезпечивши розвиток системи реабілітації військовослужбовців, вона понесла дуже великі втрати. Я ось вам наведу приклад. Ви знаєте, хто старший, молодший, може, читали десь в статистичних довідниках. В свій час Америка брала участь в війні у В'єтнамі. І військовослужбовці там перебували і перенесли всі тяготи війни. І після, ніби війна закінчилася, після війни ніби все налагодилося, вони повернулися назад. Але Америка зіштовхнулася з чим? З масовим самогубством цих військовослужбовців. Тобто спочатку на це не звернули уваги, а потім почали досліджувати і почали вивчати. Так от, людина, яка пережила стрес війни, а, скажімо, довготривалий стрес, бо В'єтнамська війна була не один рік. І ми сьогодні, дивлячись на наших воїнів, а ми визнаємо, що в нас з 2014 року йде війна гібридна, зараз уже повномасштабна, але наші воїни, проходячи певну ротацію, вони все одно перебувають в стресі і в військовій ситуації постійно в агресії. І так чи інакше, це якщо не вплинуло на фізичний стан, скажімо так, не отримали важких поранень і каліс, то вони морально-психологічний стан у них, звичайно, є депресивним. І він має різні рівні тяжкості, і на це треба реагувати. І повернення наших захисників, наших воїнів, воно буде потребувати великих зусиль від органів публічної влади. І я вам хочу сказати, що реабілітаційні послуги, вони багатофункціональні, вони багатоаспектні. Я сьогодні хочу заакцентувати увагу не тільки на медичній моделі надання реабілітаційних послуг. Це і соціальні послуги, це і психологічні послуги, це і юридичні і так далі. Так от, повертаючись до статистики, яку я зачепила з американську, так от, ці самогубства, які почалися серед військовослужбовців, вони принесли статистику більшу, ніж загибель цих воїнів на війні. Скільки загинуло. Тобто пережити без сторонньої допомоги ті стреси, що вони пережили, і залишилися вони з ними, ці стреси, і вони їх не подолали, суспільство ніби злегковажило, не зрозумівши того, що які наслідки можуть бути, звичайно, що втратили і досвідчених воїнів, і громадян Америки. Америка вирівняла цю ситуацію, і в них це система дуже на міжнародному рівні, дуже розвинена, там є чому повчитися, і система реабілітації, вона в нормативному порядку передбачена всім воїнам, які повертаються з військових дій. На превеликий жаль, у нас цієї системи, вона тільки будується, і в нас ця система ще не відпрацьована так, як би нам би хотілося б. І сьогодні, звичайно, спостерігаючи за військовими діями на полі наших воїнів, як вони, якими зусиллями, якими вони, якою ціною вони здобувають нам перемогу, ми якби екзаменуємо ту їхню військову майстерність і те, що вони роблять заради нас. Але настане час, коли вони повернуться до мирного життя, коли вони почнуть екзаменувати нас. А як ми готові сьогодні прийняти
їх, що ми готові для них зробити, і як ми можемо їх підтримати для того, щоб вони, пройшовши періоди відповідні реабілітації, змогли повернутися до мирного цивільного життя. Шановні, не треба забувати, я ще один аспект з американської статистики забула навести. Так от, шановні мої, коли військовослужбовці повернулися до мирного життя, вони не справлялися із тими стресами, які вони пережили. Це, по-перше. По-друге, це люди з набутими військовими компетентностями. Ми з вами свідомі того, що людина рік, два, п'ять, в даному нашому випадку з 14-го року, ось уже 8 років, майже є люди, військовослужбовці, які застосовували вирішення проблем на фронті. Яким чином? Силовим, тільки силовим, інше там або тебе, або ти. І перебуваючи в стресі, прийшовши в мирне життя, вони що будуть? Не знаючи, як вирішувати наші проблеми, а вони вже дезадаптовані до нашого мирного цивільного життя, вони спробують вирішувати питання, яким чином? Правильно, силовими методами. А для того, щоб цього не відбулося, ми маємо зробити все, щоб система реабілітації переорієнтувала їх з військових рейок життя на мирне. І що війна закінчилася, це залишилося в минулому, і від цього не буде страждати ні сім'я, ні держава. Тому що військові компетентності – це дуже небезпечна штука. А як сказав наш шановний гість Олег Миколайович Німчинов, сьогодні в нас поставлено під зброю 1 мільйон воїнів. Ці воїни всі повернуться до нас. І сьогодні публічне управління проходить складне випробування. Саме в цей період проявилась недосконалість, суперечливість деяких процесів публічного управління, що повинні забезпечити якість і прозорість і чіткість виконання певних рішень на рівнях влади і на рівнях всіх секторів економіки. Спостерігаючи за воєнними діями, ми, скажімо, не є фахівцями, ми можемо десь здогадуватися, але мета так чи інакше досягається. Вони повертаються до нас, і що ми можемо зробити? Якщо, звичайно, дехто мені заперечував, бо на семінарах ми це питання вже обговорювали, що от немає статистики, немає офіційної статистики, ми не знаємо кількості військовослужбовців, які будуть потребувати реабілітації. Реабілітація будуть потребувати всі, тільки в залежності від стадії загострення, перебігу тих чи інших фізичних, психологічних проблем, буде і надаватися і екстрені реабілітаційні послуги, і поступові, але ми маємо бути готові до цього. І представник служби з надзвичайних ситуацій, і пан Німчинов говорили про те, що сьогодні інфраструктура наша знищена, як в окупованих територіях майже знищена матеріально-технічне забезпечення лікарень, закладів системи соціального захисту і так далі. І це ще піде мінус на долучення тих структур, які мали б і забезпечували до воєнного періоду певні реабілітаційні послуги. Я вам хочу сказати, що статистика до воєнного періоду говорить про те, що в Україні 800 тисяч людей по статистиці потребували хосписної допомоги. Тобто це також реабілітаційні послуги. Із них 20 тисяч дітей. Якщо до них додати іще
біля мільйону наших військовослужбовців. Я не наголосила ще увагу нашу на тому, що це мільйон, а може й більше, нашого мирного цивільного населення, то ця цифра, вона зашкально велика. Це, і для України, яка в довоєнний період із 800 тисяч тих, що потребували реабілітаційних послуг, вона забезпечувала тільки 25%. Інші такі хворі клієнти, вони були на руках родичів. Їх обслуговували родичі. І сьогодні, якщо ми говоримо про таку кількість, яка повернеться і буде потребувати, сьогодні не тільки органи публічного управління, але і суспільство, бізнес, всі мають бути націлені, і зараз уже необхідно розробляти комплексну програму, яка б проаналізувала наявність тих ресурсів, які є в неокупованих територіях, і, скажімо так, визначила тих, хто повинен долучитися до надання реабілітаційних послуг, причому багатопрофільними командами. Я хочу наголосити, що я спостерігала, я мала кілька дисертаціями, керувала, коли я бачила, одна медична модель не забезпечить повноцінної реабілітації клієнта чи пацієнта, якщо до неї долучається багатопрофільна команда, це і психолог, і соціальний працівник, тоді результат, звичайно, є дуже ефективний. За допомогою взаємодії вони вирішували комплексно характер тої допомоги, тої реабілітації, яка потрібна була пацієнтові. Зважаючи на ще, на чому хочу наголосити, шановні науковці, увагу свою, що ми весною, в травні місяці, провели онлайн-опитування зі своїми студентами. Група склала 117 осіб. Це різні регіони нашої держави. Це Київ, це Житомир, це Рівне, Луцьк, це Львів. І що найбільше насторожило, на запитання, чи ви готові, коли закінчиться війна, а як ви готові допомагати відбудовувати Україну? І одне із ключових питань було, чи ви готові включитися, допомагати тим, хто повернеться з війни. А ми розуміємо, що попередні доповідачі наголошували, і я хочу зазначити, що застосовуючи озброєння, заборонені Женевською конвенцією, агресор наносить дуже тяжких травм нашим воїнам. І, звичайно, що в нас у війську хто? Від 20 до 50 років. Мужчини від 20 до 50 років. Це і в тому числі і жінки. І якщо він скалічений у 20 років, в нього попереду все життя. Держава, розбудовуючись, відновлюючи інфраструктуру, звичайно, буде якісь гроші акумулювати на реабілітаційні послуги. Але уже сьогодні органи публічної влади, системи охорони здоров'я, системи соціального захисту, центральні органи, я маю на увазі, вони повинні побачити комплекс, оцей комплекс, який має бути створений, програму комплексну забезпечення реабілітаційними послугами, в першу чергу воїнів. І хто із них, звичайно, є такі, які будуть перебувати в закладах реабілітаційних пенсіонатах пожиттєво, це також є. Тому що і в родичів втратили, і самі травмувалися, і так далі. Це один аспект. І другий аспект – ті, які будуть перебувати на руках у своїх родичів. А це обов'язково буде. Чому? Тому що, оцінюючи соціально-економічну ситуацію і матеріальний стан сьогодні нашої соціальної інфраструктури, ми, ну дай Бог, щоб відновилися за найближчі 5 років.
І основний тягар знову ж таки буде лягати на суспільство. І сьогодні уже по регіонах треба робити ревізію тих ресурсів наявних, які є, і, скажімо так, забезпечити, щоб забезпечити оці реабілітаційні послуги. Чому? Тому що, знаєте, коли уже наші воїни-захисники, здобувши перемогу, приїдуть до нас, вернуться вони в Україні, я не так висловилася, повернуться до мирного життя і будуть потребувати цих реабілітаційних послуг, а ми будемо тільки розробляти комплексну програму і пояснювати, що почекають, ну ось зараз, це буде неправильно. Тому що вони не чекали, коли там підвезуть снаряди. В перші дні війни, як сказав Олег Миколайович, вони йшли і інколи і голіруч. Тому я на чому хочу наголосити, що ця органи, центральні органи публічної влади повинні зробити ревізію наявної соціальної інфраструктури для надання попередньо спрогнозованих реабілітаційних послуг, медичних, соціальних, психологічних. Визначити, проаналізувати, а скільки фахівців у нас лишилося, у нас відбулася міграція. Звісно, в час військовий стан, коли люди просто спасалися. Статистика, вона велася опосередковано. Тільки, що людина виїхала і заїхала. А які фахівці, хто ці фахівці виїхали, вони повернулися, в'їхали в Україну. Як вони можуть бути задіяні в реабілітаційних послугах, цього ніхто не вів. І зараз це треба відновити і проаналізувати, а скільки є у нас сьогодні фахово підготовлених спеціалістів, які б могли б долучитися до цих реабілітаційних послуг. Причому по регіонах. Загальнодержавна цифра, але і по регіонах. Тепер, якщо деокуповані території з знищеною соціальною інфраструктурою і відновити її найближчі роки не буде можливості, то що треба на неокупованих територіях шукати приміщення, які б могли прийняти для реабілітації тих воїнів, які будуть цього потребувати, і тих мирних жителів, які також є постраждалими. Наступне – це професійне, матеріальне, технічне забезпечення реабілітаційних послуг. Сьогодні я наголошувала, що ці каліцтва, які отримали наші воїни і мирне населення в окупованих територіях, вони є дуже важкими. Це і протезування, і відновлення деяких функцій, і так далі, і так далі. І, знаєте, дуже показовим для нас, для держслужбовців, для органів публічного управління є метод, який застосувало наше військо, наше Міністерство оборони здоров'я, коли до нас заходили натівські зразки озброєння, і наші воїни не вміли їм користуватися. Що було зроблено? Було зроблено те, що частина їх вчилися на полі бою, бо треба було відбиватися, частина їх була відправлена за кордон, яка вчилася тому і поверталася фахово підготовленими. Сьогодні технології реабілітації особливо уражених кінцівок і інших органів за кордоном, вони набагато вищі, ніж в Україні. І сьогодні, уже зараз треба в цю комплексну програму записати про те, що наші фахівці повинні їхати за кордон, а за кордоні наші колеги, партнери, вони готові поділитися абсолютно всім з нами, бо ми боронимо не тільки себе, а й їх. Вивчати ці технології, вивчати ці технічні засоби для реабілітації, для протезування і всього іншого, щоб коли вони прийдуть до нас, ми були готові застосувати уже їх і допомагати реабілітуватися. І наступне, що щоб довго не займати вашу увагу, на чому хочу заакцентувати вашу увагу, що, звичайно, держава, перебуваючи
в руйнації, в фінанс, соціально-фінансовій скруті і так далі, вона має шукати додаткові ресурси, яким чином забезпечити систему реабілітації для тих, хто буде її потребувати. І от якраз досвід 2014-2022 року нам, органам публічного управління, дав чітку вказівку, як можна застосувати додатковий ресурс. Це наше волонтерство, це наші громадські організації, це наше суспільство, яке сьогодні об'єдналося в моноліт, як ніколи, задля перемоги. Без цього ресурсу органи публічної влади, вони, на жаль, не зможуть справитися з тою ситуацією, яка у нас буде і в післявоєнний час. Тому треба цей додатковий ресурс, його залучити в вигляді громадських організацій, в вигляді бізнесу, який розташований в регіонах, який повинен, бо воїни боронили і їх, повинен долучитися до цього. І ще один ресурс, який, скажімо, необхідно застосувати, шановні мої колеги, ми з вами викладачі, ми працюємо з нашими студентами, і я не один раз уже наголошувала на тому, що у нас в Україні чомусь цей ресурс не використовується. На Заході університети світу використовують таку форму волонтерства серед студентів, як відпрацювання за період навчання в університеті 400 годин громадських робіт по захфахом, який він здобуває в навчальному закладі. І це, по-перше, скажімо так, дає додатковий ресурс, неоплачуваний. По-друге, якщо в нас вчаться психологи, якщо в нас вчаться медики, і, скажімо, там, де професійна команда має працювати, лікарів чи соціальних працівників, вони хай працюють. Але ви знаєте, що в реабілітаційних, перепрошую, послугах є дуже багато таких робіт, які можуть спокійно виконувати волонтери. І якраз от цей додатковий ресурс, він може бути використаний в післявоєнний період для того, щоб зменшити тягар на державу забезпечення якісними соціальними послугами. І вже зараз необхідно робити ті волонтерські загони в закладах, навчальних закладах, яким доводити, що таке реабілітація, студентам через факультативи роз'яснювати, що таке реабілітація, яким чином вони можуть долучитися. Ви знаєте, я спостерігала, ось до нас привезли воїна молодого, який, скажімо так, отримав каліцтво на полі бою в перші дні війни. Ви знаєте, багато не треба. Приходять студенти, соціальні працівники Рівненського університету, вони його беруть на прогулянку, він у візочку, звичайно, він втратив руку і ногу. Він у візочку, але вони його беруть на футбол, він спостерігає, вони його беруть в парк погуляти. Тобто це не така фахова підготовка, але як важливо для такої людини, увага, він зробив все для того, щоб захистити це суспільство, нашу суверенність. А що робить суспільство для нього? Ви знаєте, я спостерігала, я потім підійшла і познайомилася, який щасливий цей хлопчина, що він не один, він не сидить в хаті, його доглядає одна мама, він один син у мами. Це просто такий невеличкий приклад. Я до чого веду, що в системі розбудові системи реабілітаційних послуг
дрібниць немає. Там будь-яка допомога, вона може бути набагато вагомішою волонтерська, ніж, скажімо, від держави. Тому що держава одразу до всіх не зможе підійти. Але є суспільство, є ми з вами, які уже зараз повинні проводити роз'яснювальну роботу і націлювати тих, хто має включитися в цю роботу. Ну, ось коротенько, ті питання, які я хотіла підняти, поговорити з вами. Якщо є питання до мене особисто, будь ласка, я відповім. Дякую, шановна Клавдія Васильівна. Я хочу, користуючись нагодою, сказати, що, мабуть, сьогодні це попереднє слово, ваша доповідь, тому що наша кафедра запланувала і буде проводити згідно реєстру конгресів, з'їздів, симпозіумів і конференцій 10 числа 11 місяця поточного року ще одну науково-практичну конференцію «Правові, організаційні та економічні засади програм реабілітації осіб з обмеженням життєдіяльності». Це якраз розширення цього напрямку, про який ви щойно нам доповідали. Тому, будь ласка, якщо ви маєте можливість, бажання, натхнення і матеріал цікавий, долучайтеся до нашої конференції, висилайте тези, ми також будемо публікувати матеріали цієї конференції. Є дуже багато пропозицій, дякую, Василь Миколаївич, є дуже багато пропозицій і від студентів, і від науковців, з якими я співпрацюю. Я так думаю, що ми вже на цю конференцію, про яку ви озвучили, я думаю, що ми зробимо такі міні-проект про комплексної програми по розбудові, чи, ну, не можна сказати, що в нас є реабілітаційна система, але про її удосконалення. Дякую. Ну так, да, бо це механізм реалізації закону, будемо говорити в основі про реабілітацію в сфері охорони здоров'я, але реабілітація не може обмежуватися тільки сферою охорони здоров'я, так. Це набагато ширша проблема. Тому, будь ласка, запрошую всіх до участі, я думаю, що ця конференція буде не менш цікава, ніж сьогоднішня, я вам дуже дякую. Зоряна Володимирівна, продовжуйте, дякую. Будь ласка, дякую. Дякую, пані Васильівна. Шановні учасники, настільки в нас наша перша така об'ємна, велика конференція публічного управління настільки була цікавою і захопливою, що дуже поодиноко тільки учасники дотримувались регламенту, і вона в нас захопила вже нашу заплановану обідню перерву. Також так склалося, що троє зі спікерів, які мали виступити, не змогли в силу обставин, в зв'язку з тим, що за основним місцем праці вони не є науковці, не змогли виступити. Тому я лише озвучу, хто мав виступити і з якими тематиками, а вже безпосередньо з виступами ви можете ознайомитися у збірнику матеріалів конференції, який буде опублікований за результатами цієї конференції. Зокрема, ми, на жаль, не змогли почути, але зможемо прочитати доповідь і виступ Голубки Степана Михайловича, доктора економічних наук, професора, радника голови Рахункової палати України. Тема доповіді – парадигма охорони здоров'я в умовах глобальних викликів. Також одним зі спікерів, який був у нас запланований, однак питань, які стосуються безпосереднього виконання своїх обов'язків, залучена зараз до роботи, Галушкіна Леся Вікторівна, магістр державного управління, головний спеціаліст відділу права на працю, департаменту моніторингу додержання соціальних та економічних прав, секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Тема доповіді – нормативно-правове забезпечення дотримання прав громадян у воєнний період. І також мала бути не менш цікава доповідь практикуючого адвоката, яка, власне, зараз вже розпочала судове засідання, і вона не може його покинути, щоб доповісти зі своєю доповіддю, кандидат юридичних наук, доцент кафедри правознавства Вищого навчального закладу УКОВ «Спілки», Полтавський університет економіки і права, Брюховецька Марина Сергіївна, спроби та засоби захисту прав управлінців у сфері охорони здоров'я. Це три доповіді, які ми
ну, певних причин, об'єктивних обставин не зможемо почути, однак чому наголошую, бо доповідачі готувались і, власне, їхні доповіді і тези будуть присутні у збірнику матеріалів конференції. Наша конференція вийшла досить продуктивною, такою насиченою, насичена багато і теоретичними, і практичними матеріалами. Я думаю, що усім запрошеним нашим магістрам, аспірантам, докторантам, усім просто учасникам, які скористались посиланням і запрошенням в соціальних мережах і долучилися до нашої конференції, дуже надіюся і вірю, що було цікаво. Щиро дякую вам усім за участь. Зараз оголошується перерва, однак після перерви конференція продовжується в другій половині дня до 6-ї години. І якщо ми не встигнемо опрацювати і розглянути матеріали, які подані до усіх секцій, то в нас також заплановано ще роботу конференції завтра в першій половині дня до 13:00 з дотриманням усіх норм безпеки, тобто якщо лунає тривога, ми перебуваємо в укритті, з дотриманням усіх норм безпеки і гігієни щодо COVID-19, що вас має перебувати у секції в обговоренні не більше 10-15 осіб, якщо невелике приміщення. Однак, ця робота вже не буде транслюватись онлайн, ми працюємо у секціях, у групах, в обговореннях. Результати цих обговорень, знову ж таки, будуть включені і опубліковані у збірнику матеріалів конференції. Проєкт збірнику практично готовий, однак ми визначили, що ще після конференції даємо 5 днів на подачу тез усіх бажаючих, хто може до нас звернутися і хто хоче, захоче прийняти участь. Ще раз усім дякую і на завершальне слово запрошую нашого завідувача кафедри, який є одним з головних організаторів нашої конференції, який очолює кафедру, бо, як кажуть, як і казали, і кажуть великі відомі люди, команда робить короля. Тому саме наша команда спрацювала так ефективно, гарно і злагоджено завдяки організаційному комітету, в який входжу безпосередньо я, Бурзаряна Володимирівна, Михальчук Василь Миколаївич і наш вельмишановний Толстанов Олександр Костянтинович. Тому до завершального слова запрошуємо вас, Василь Миколаївич. А я усім бажаю успіхів. Дякую за участь. Дякую, шановна Зоряна Володимирівна. Перш за все, я хочу висловити щиру вдячність всім учасникам, без винятку. І, звичайно, конференція набула певного такого досить високого офіційного змісту завдяки присутності почесного спікера, міністра Кабінету міністрів Олега Миколайовича Немчинова. І, звичайно, надзвичайно цікаво було чути виступи всіх без винятку спікерів, всіх без винятку доповідачів, тому що матеріал унікальний, кожен висловлював речі, які не кожен раз зустрінеш чи в літературі, чи просто в поточній роботі. Мені надзвичайно сподобалися всі виступи. Звичайно, те, що стосується безпосередньо управління, публічного управління охороною здоров'я, це дороговказ повинен нам давати наше Міністерство охорони здоров'я, Кабмін, само собою, Міністерство охорони здоров'я. Я дякую Сергію Геннадійовичу, досить цікава була доповідь. Доповіді були всі цікаві. Головне, нам вчасно зробити кроки по механізму реалізації тих напрямків, які ми вже на сьогоднішній день чітко розуміємо, що якщо будемо тільки говорити, то нас не буде того ефекту, якого ми очікуємо. Нам треба робити роботу. Нам треба не тільки скласти програму, а долучити максимум зусиль до реалізації тих програм. Кожне слово сказано цій аудиторії мало значення. Основне – реалізувати бажання і напрацювання науковців, як правильно поступати в конкретній ситуації. Я ще раз вам дякую і хочу особливо висловити подяку ще професору Бурзаряні Володимирівна. Вона в нас надзвичайна активістка. Завдяки її зусиллям практично за досить короткий проміжок часу зібрали серйозну аудиторію. Тому бажаю, та й вся команда, яка сьогодні
тут присутня, це активні, професійні, самовіддані люди, працелюбні і працездатні. Тому бажаю всім міцного здоров'я і чекаємо вас у нас на кафедрі, на нових заходах, і чекаємо від вас запрошень до участі у ваших заходах. Мені приємно було сьогодні познайомитися з багатьма, з котрим я раніше не був знайомий, але в такому режимі онлайн також приємно бачити вас тут. Дякую всім і до побачення. Дуже дякую. Побачення.